Вітаю, друзі! Пару днів тому мені потрапила, як то називається, стаття в Фейсбуці однієї панянки. Я навіть не знаю, хто це така. Потім, коли я почав читати, то я згадав, що була одна тьотя, яка прийшла на мій етер і почала задавати питання, ну, як вона це називає. Ну, замість того, щоб, знаєте, люди, коли вони навіжені якоюсь ідеєю, навіжені, то вони, ну, вважають, що вони задають питання або з кимось радяться. Насправді вони нічого не питають і ні з ким не радяться. Їм треба прийти і всім розказати те, що вони знають. Їм треба всім сказати, щоб усі сказали так, так, там ти правий або ти права. От воно саме так і ніяк по-іншому. І, як правило, це люди, які начиталися інтернетних посилань, дуже мало подорожували по світу, як правило, там, ну, кількість подорожей прирівнюється до нулю. Що ще? Не розмовляють іноземними мовами. Ну, я не вважаю, там, що якщо людина розуміє там російську, то вона вже, ну, пізнала світ. Скоріш навпаки, знання російської мови тільки заважають пізнавати світ. Я це бачу навіть по багатьом побратимам та по сестрам, які, я не кажу ховаючись від всіх, але, скажімо так, ховаючись від всіх, продовжують читати якісь ресурси російською мовою. І вся та маячня, яка там написана, входить в їх голову. Тому що російський інформаційний простір – це, ну, простір дегенератів та дебілів, які їх розумові здібності лише в тому, щоб щось віджати, захопити, отаке, щось когось там покарати без вини, отаке в них тільки, ну, це така так звана культура. От, і почав я це читати, і я зрозумів, що знову я маю справу з людьми, які взяли собі на озброєння ідею цих територіальних громад, якоїсь печатки не вистачає, да, щось там не оформлено, і це люди, які настільки вірять в якусь, ну, тупу таку радянську бюрократію, що якщо от якусь бумажку там правильно оформити, то від цього залежить життя. Вони не розуміють, що життя українців, я вважаю, моя суб'єктивна думка з того всього, що я бачив і спостерігав, життя українців насамперед залежить від кількості брехні в їхньому житті. Коли дуже багато брехні, а вітер брехні, він дує зі сходу, я одразу вам кажу, то, ну, жити дуже важко становиться. Далі, коли люди не приймають, не сприймають випрацьовані вже системи та закони, якими користуються всі розвинуті країни, да, то теж їм жити дуже важко. Це все одно, що країни порівнювати з сусідами якимись або знайомими. Подивіться, як, ну, я не кажу про корупційну якусь там тіньову складову, а подивіться на людей, які легально мають бізнес, легально на ньому заробляють. Які в цих людей якості? Які в цих людей ділові якості? То, може, цим діловим якостям треба повчитися у цих людей, правильно? Ні. Замість того, ці люди нещасні починають придумувати якесь щось своє. А коли фантазія хвороблива, коли людина начиталася посилань всяких дебільних, і у людини нема, ну, рівня освіти, насамперед, ну, методології логічного та критичного мислення, то результат він дуже, дуже плачевний. От. І от я хочу почитати, просто з вами порозважатися. Це етер ніякий там якби не серйозний. Ми очікуємо, да, подій 18 числа і подивимося, як там до кінця місяця ув'язаних в Києві звільнять. І посунуть цю владу, да? І що там, як це, бо, ну, заявляти це одне. О, це ідея Лесі Божак. Ваша думка. Прекрасний, прекрасне у вас, якби, запитання. Цю Лесю Божак мені люди надсилали, щоб я там послухав і я ознайомився. От, і от
Я хочу вам прочитати цей пост, який Олександра Романчак, англійськими літерами, Олександра Романчак з Лесією Божак, вона її тегнула. І вона пише наступний текст у суботу, там в 2:41 по там з американським часом. От що вона написала була. З дня, коли я зустрічалася з активістами Конгресу в місті Івано-Франківськ, і при розмові намікнула, пані Олександра, якщо ви українка і взагалі використовуєте українську мову, то не намікнула, нема такого слова в українському, а натякнула, намікнула, ну букву І навіть з крапкою поставила, що треба не тільки агітацію займатися, а треба вивчити мету і план дій цього руху. Вечором того дня мені мало не повибивали вікна в офісі моєму від нападу. Свідком є американка, українка Світлана, яка була присутня на тій зустрічі та ночувала в мене. Дайте я зрозумію, що людина пише. Тобто вона зустрічалася з активістами Конгресу в місті Івано-Франківськ. При розмові вона намікнула, що треба не тільки агітацією займатися. Тобто почала, ну намікнула, я так розумію, вказівки почала роздавати людям, що треба не тільки агітацію, але треба вивчити мету і план дій цього руху. Ну, мета і план дій цього руху, вони в вільному доступі, вони опубліковані. Ну, там вивчати нема що, там ідеш, читаєш і вивчаєш. І ніхто не заважає це зробити. Вечором того дня мені мало не повибивали вікна в офісі моєму від нападу. Свідком є американка, українка Світлана, яка присутня була на той зустрічі та ночувала в мене. Ну, хотілося б дізнатися, що це був за напад. Я якийсь таких не пам'ятаю, що в наших лавах були такі агресивні активісти Конгресу, які підуть вечором за те, що людина просто чимось поцікавила або на щось намікнула, підуть там вибивати шибки чи тероризувати когось. Це повна якась маячня. Ну, хотілося б дізнатися обставини, що там сталося, будь ласка. От. Що був вчинений після того, як я вийшла з їх групи у Фейсбуці. Якої групи? Назву групу треба говорити, да? Ви вийшли з групи і на вас напали, чи що там зробили. Я перший раз про це чую. От. В подальшому я задала питання Ташбаєву. Моє прізвище Ташбаєв через ще, будь ласка. Ну, коли ви звертаєтесь до людини, ну можна як мінімум самоповаги мати, вивчити прізвище людини і писати його правильно. Я не розумію, що за проблема. В подальшому я задала запитання Ташбаєву Ветері, однак він почав щось відповідати, тобто почав відповідати, однак не на мої прямі запитання, а зіслався на Риму, до якої не мають відношення питання мої, і так і не відповів. Невже слабо? Шановна пані, не треба брати мене на слабо. На питання я ваше не відповів, тому що питання ви не ставили, а ви почали розказувати, як Ротшильди з усіма там масонами і євреями, і імперіалістами, і капіталістами грабують нещасну Україну, там повністю заточили ножі та виделки і сидять за столом, як я розумію, з такими серветками і готові зжерти українську землю. Цю маячню більшовицьку, яку більшовики розказували десятиріччями, я не знаю, більшовиць вже начебто і впав, а ви продовжуєте цю маячню. Бо ви, я думаю, є невигласом, ви людина, яка не має відповідної якби рівня освіти сучасної. І тому, щоб заповнити якби цю дирку, ви взяли щось у більшовизма і це втикнули в загальну картину, да, і на цьому базуєтесь. Тому я якби, ну, коли мені починають розказувати людина про Ротшильдів, яка нічого про них фактично не знає, а начиталася російськомовних посилань або україномовних, перекладених з російськомовних посилань, то ну, такій людині щось відповідати і встрягати в ці розмови, просто я не бачу під час свого прямого етеру ніякого сенсу. Але зараз я вам присвячую цей прямий етер. Таке відчуття, друзі, що я собі нажила нових ворогів в особі конгресменів руху Руслана Ташбаємо. Слухайте, ну не Ташбаємо. Ну ви три помилки робите в прізвищі. Ви що, не можете прізвище людини написати нормально? І не Руслан я, а Рустам. Ну ви елементарні речі не можете зробити. У вас тут ну, дисонанс який між вашими думками і вашими діями. У вас пальці, може, не слухаються, чи що, я не знаю.
які заблокували мої дописи від мене до їх публікації сьогодні 10.11.18. Зокрема, і за цей комент. Початок сентенції. В мене склалася така думка, що це якесь біговисько, а не конгрес, яке організували Госдеп США з масонів, шакалів, щоб за рахунок коштів самих українців наплодити яничар з українських фізичних осіб, в яких нас ці шакали перевели з людей та громадян континентального права з 2004 року, що реально втілюється в 2014 році, які будуть добивти свідомих українців, які вчиняють спротив світовій мафії шакалів та їх гнидам в Україні. І для цього формується ця армія. Для тих завдань ще невідомо. Одне завдання тільки зрозуміло, що такий останній, мабуть, мається на увазі, актив треба продавати в Україні. Це землю. Це основна пропозиція Рустама Тажбаєва, ну не може людина прізвище написати, який наголошує на продаж української землі і веде агітацію про це. А про те, що до 2020 року закінчується строк договору на зберігання активу золота українського народу, що знаходиться в світових банках, якими керують Ротшильди. А, я поплутав, що ви Ротшильдів мали на увазі, а це якісь Ротшильди. Ротшильди. Р-О-Д-Ш-Е-Л, м'який знак, Д-І. І, де і, Ротшильди. Та використовують цей актив СРСР в золоті і тече українського народу, в тому числі, 52 мільйона громадян, помножте на 29 кілограм 800 грам, прирівнюється щось там плюс 29 трильйонів доларів США. Частка 40% українського народу від 73 трильйонів доходу, від 100%, що зробило золото як актив, які можуть пропасти, чи ними обжируться знову ж ті самі Ротшильди. Це була не помилка. Людина, ну, розказує про якісь Ротшильдів. В тому числі, знову, як і золотом, полуботка подавилися, які сперли раніше за інших правителів на українській землі. То про це чомусь мовчить керівництво Конгресу і Тажбаєв, та самі його члени, які називають себе патріотами України, що дуже дбають про українців. Знак оклику і знак питання. Дивно чи не так? Дуже дивно. Так, добре, давайте читати далі. Бо людина явно божевільна. Людина явно вважає, що там купу золота тримають Ротшильди, які це золото належить українському народу, якесь це золото колись вивезли. Там трильйони доларів всі накручують на цьому, а бідні українці тому бідні, що їм не віддають це золото, я так розумію. І про це мовчить Конгрес, і про це мовчить там очільник, да, Тажбаєв. Ну, слухайте, шановні, ну що я можу сказати на це? Іван Загоруй. Тепер читаємо коменти. Іван Загоруй. Все капсом написано. Олександра. Знак оклику і знак питання. Дайте я правильно прочитаю. Олександра! Ні, як це прочитати? Олександра? О, оце правильно буде. Олександра? Не спішіть такі висновки робити. Побачимо за тиждень, що і хто, що вартий. Бо є заклик на 18.11.18. Вороги в нас не дурні. Маланць хунта дуже хитра. Всіх нас хоче розбити на одинатлів, щоб ми не об'єдналися та не скинули цю риго-маланську гидоту. Окей. Леся Божак відповідає. Щиро дякую за увагу і розуміння. Бо Рустам думає і заявив про це, що саме моя праця є шкідливою для українського народу, що мене дуже вразило. Отже, ми і я в тому числі ніхто капсом в його розумінні
Ну, а де Рустам сказав, що ви ніхто? Рустам сказав, що ваша праця може бути шкідливою для українського народу, для економічного розвитку України. А, ну, тобто, коли починаються дитячі образи, то треба для підсилення своїх досить слабих, слабих аргументів вставити якусь перебільшення, гіперболу. І вставити її в рот тої людини, яка цього, до речі, не казала. Кравченко Світлана, Леся Божак, юрист і освічена людина. І вона, ось дивіться на цю освіту. То, що ви називаєте освітою. Дивіться на цю освіту. Коли людина каже, що Рустам сказав, що моя праця є шкідливою для українського народу, то, ну, я не пішов там перевіряти то відео, яке вона виставила. Ну, може, я сказав, що ця робота є шкідливою для українського народу. Ну, одразу вона каже, то це означає, що він нас назвав, що ми ніхто. Це є маніпуляція, це є псевдологіка, це є підсилювання своїх аргументів вигадуванням слів, які твій опонент ніколи не казав. І видаючи це за його слова. І це робить хто? Юрист, освічена людина? Вибачте мене, це, ну, різновид брехні, це брехня, маніпуляція. Якщо юрист і освічена людина так легко робить цю брехню і маніпуляцію, то вибачте, то вона не освічена, ця людина, для мене. Отже, ми, в том, і я в тому числі, ніхто в його розумінні. А якісь там невідомі з його слів американці є щось. Бо вони первинний державний суб'єкт послали в одне місце. І вона наводить відео Рустам Ташбаєв «Територіальні громади або неокомунізм. Передмова». Щоб всі ознайомилися. Ну, добре, я пізніше подивлюсь, що я там таке казав. Галіна Галас. Іван Загору, я також підтримую Лесю Божак, бо я також це, про це Рустамові і Іріні Сагіні сказала, навіть документи пересилала, але ніхто нічого. Для того, щоб міняти щось, потрібно знати, що міняєш. Ви не знаєте, що вам треба міняти? Я вважаю, що для початку, до усіх мокрих печаток, довідок, актів, сертифікатів, якихось там гербових таких красивих бумаг, які вам скажуть, яка там у вас власність і все таке інше. До цього вам треба поміняти своє ставлення до правди і до брехні. Для початку. Для цього вам, до речі, не треба влада, не треба печатки, не треба ніякі органи, не треба ніякі суди ходити, в якісь контори, якісь там державних чиновників трусити за бари, щоб вони щось там, всі починають мені дзвонити під час прямого чомусь. Розумієте? Для початку навчіться не брехати. Наприклад, вигадувати щось, чого не було, це брехати, це різновид брехні. І ви цим свої дипломи, свою юридичну освіту тільки нівелюєте такою поведінкою і так з півоберта ви починаєте щось видумувати і брехати. Вже Рустам вважає вас ніким. Ні, це неправда. Якби я вважав вас ніким, я б вас навіть не помічав і не витрачав би купу своєї життєвої енергії на те, щоб намагатися до вас донести досвід успішних суспільств. Я намагаюся до вас донести досвід тих, хто зробив. Не тих, хто потякає, як треба зробити, а тих, хто зробив. Це можна оцю зрозуміти? Можна це зрозуміти чи ні? Елементарщину цю. З вашими дипломами. Ну, можна мозги? Wrap your mind around it. Потрібно знати, що ти міняєш. Насамперед потрібно вивчити, бо те, що у нас війна, це від того, що український народ не розібрався з тим, що у нас сталося, а почали сліпо слідувати за поводирем. То може хватить шукати поводирів, а самому вивчити причину. Це треба зробити нам самим. Да, будь ласка, вивчіть причини. Но в чому я з вами не погоджуюсь, шановні любителі тергромад, шановні любителі теорії про те, що землю в жодному разі продавати не можна, бо Ротшильди приїдуть і все скуплять. Ця, ну, це мені нагадує цих крестьян, з якими Ленін там спілкувався колись там в якомусь там 17-му році. Оце в них такий розвиток був. А ви, у вас же дипломи юридичні. У вас же дипломи про вищу освіту. Яким чином люди з вищою освітою
можуть вважати, що якщо землю зробити маркет землі, то всю цю землю повинні приїхати Ротшильди і всю скупити. І бідні українці не буде куди коліно покласти, да? Не буде землі. Ну що за маячня? Галина Галас. Іван Загоруй. А з другої сторони Леся Божак відкрила зміну системи Facebook, щоб люди вивчили. А Рустам чекає, щоб був другий конгрес. І люди не могли нічого вивчити. Да, я людям забороняю щось вивчити. Ну а як же? Ну, треба ж страшенні речі вигадати про Рустама, про конгресменів і видавати це за начебто їх діяльність. Інакше, ну, інакше не вистачає аргументів. Якщо цього не сказати, оцієї брехні, Рустам чекає другий конгрес, от подумайте, яка маячня, щоб люди нічого не могли вивчити. Та вчіть, будь ласка, вам хто забороняє? Не сидіть, не придумайте якусь маячню, а йдіть вчіть. Вчіться, чому ця жінка прокурора Матіаса володіє де-факто, не де-юре, може, де-юре там оренда і всі ці діла, мораторії ваші. А де-факто володіє стільки землею і яхти, і мільйони, там, може, до мільярда вже дійшло у людини. Яким чином? У вас же мораторій. І хто вона? Жінка держслужбовця, да? І люди не могли нічого вивчити, а просто довіряти на слово. Мені не треба довіряти на слово. Я вас чую, щоб ви вчилися, щоб ви ну, з темряви цей вилазили. Ну скільки можна, ну ці колгоспники якогось, я не знаю, там 24-го року після колективізації. То може вже потрібно перестати постійно вибирати кота в мішку, сліпо слідувати за кимось, чи ми вже настільки бедло, капсом, бедло, це якесь нове слово, мабуть, бидло хотіли написати, що ми самі розібратися не можемо. То розбирайтеся, та ж Баєв це ж і каже, беріть і розбирайтеся. Беріть і розбирайтеся, яким чином? Бо ви не розумієте, що Ташбаєв каже за землю, бо ви зашорені. У вас шори, знаєте, як коняка йде по вулицям Лондона, да, вікторіанського періоду, і щоб ця коняка не відволікалася, у неї такі шори. Звідки шори ці? Зашорене слово, ви знаєте? Оці шори на очах, щоб коняка дивилася прямо тільки. Я ж вас чую, щоб ви не були зашореними. То розберіться з землею, давайте розберемося з землею. За що Ташбаєв виступає? Ташбаєв виступає за те, щоб українець, причому не обов'язково заможній і багатий, в якого дуже вже багато грошей, він справді може собі дозволити купити, ну, наприклад, 100 гектарів землі. А щоб також бідний українець, якого нема грошей, але є бажання, і він це може продемонструвати на протязі наступних 3-5 років, щоб він міг, мав можливість придбати у власність землю, наприклад, сільськогосподарського значення. Або землю під забудову, яка дозволяє держава там будувати. А там, де не можна будувати, наприклад, я думаю, метрів 100 навколо школи будь-якої будувати не можна. А не так, як в Києві поставили цей жестяний забор. Через метр після того, як сходинки школи закінчуються з головного входу. Ось де поставили забор, щоб нову свічку цю багатоповерховку вистроїти. І Ташбаєв каже, що українець повинен мати змогу придбати цю землю вільно і продати цю землю вільно, якщо йому треба. Бо це буде давати економічний поштовх. Бо українець, якщо ця земля його, і він поставить там ресторанчик, автомайстерню, перукарню, якісь смаколики випікати будуть, ще щось. Бо малий та середній бізнес – це бізнеси, де працює не більше 15 осіб, в Сполучених Штатах складає 87% економіки, найпотужнішої у світі. І саме про цього українця, а не Ротшильда, Ташбаєв думає. І він каже про те, що земля повинна бути в вільному продажу для того, щоб економіка бурхливо розвивалася. Хтось почне якийсь проєкт, українець, насамперед, український громадянин, придбає землю, почне будувати, не розрахував свої сили, вигнав коробку, а вже на кришу не вистачає, на дах, на те не вистачає, щоб він міг продати це.
наступному, хто може придбати недострій цей, добудувати його і запустити бізнес. А як ви? А ви хочете, щоб брали в рент все, да? І за рентну плату ви думаєте, що ви будете жити дуже багато. Якщо українець, це не його земля, він не буде туди вкладувати справжні гроші і справжні зусилля. Він буде класти по мінімуму. Чому? Тому що це можуть будь-який момент забрати. Можуть поміняти якийсь закон, можуть розірвати цю орендну договір оренди. З договором оренди це прекрасний взагалі документ для того, щоб віджати у людину те, що вона на цій землі побудувала, і це називається нерухомість. Чому? Тому що воно не рушиться з місця. Не може людина, побудувавши автомастерню, обладнавши її, покласти її в карман і піти, якщо з ним поступлять нечесно. Ташбаєв Рустам піклується про захист пересічного українця, про його свободу підприємницької діяльності, про захист його інтересів, про захист його приватної власності. Саме тому українець для того, щоб квітнути, повинен так само, як в США, українець з діаспори, піти і придбати землю, на якій він ставить свій шап, де він ремонтує і запускає траки, наприклад, фури, які приймають участь в загальному економічному процесі, да, в транспортуванні, в інфраструктурі, в розвитку країни. Ось про що Ташбаєв каже. Но не вигласи робоче-крестьянські. Вони починають розказувати, ви що, Ташбаєв, за те, що продавати землю? Це все, це Ротшильди прийдуть, валізи напакують, наш чорнозем вивезуть, і от ми будемо на... Ну, вони вивезуть, і ви на чому? На мантії? Чи на розпеченому ядрі планети Земля будете мешкати? Як ви взагалі це собі уявляєте? Та той, хто продає, держава, яка регулює продаж, вільний продаж землі, вона має всі козирні карти. Бо землю цю, це є нерухомість. Її неможливо забрати з собою і вивезти в Америку. Тому люди, які йдуть, наприклад, іноземні інвеститори, купляють цю землю. Ташбаєв каже, деякий відсоток землі треба квотувати, і щоб іноземні інвестори могли її придбати, бо вони не поставлять сучасний завод і не зроблять 15 тисяч робочих місць, якщо в них не буде гарантії, що через 3 роки в них цю землю не заберуть. А гарантії можуть бути лише у сертифікаті власності. Ось де гарантії. Тоді Міцубіші приїжджає в Україну, ставить свій завод, відкриває 15 тисяч робочих місць, і люди отримують нормальну зарплату. Відкладають собі на пенсію, займаються своїми дітьми, піднімають свій кваліфікаційний рівень. Ось як робиться в сучасних країнах. Ну, на вигласи починають розказувати мені про мокру печатку. Ну, читаємо далі цей мрак. Це мрак. Мрак. Це темрява людського мозку. Що самі розібратися не можемо. Не можете? Не можете? Леся Божак. І ви, українці, з цим хочете погодитися? Знаки оклику 2 і знак питання 1. 3 знаки треба поставити, ну, бо не дійде. Отже ми, тобто ви з великою літерою, отже ми, український народ, теж з великою літерою, ну, підкреслення йде в значимості, ну-ну. І я в тому числі. Мені подобається, за другий раз вона пише. Ніхто в розумінні Ташбаєва, з якісь там невідомі американці, а це вона дублює той же самий, там вона відписала і тут вона дублює. Ну, це треба мати, вибачте мене, диплом про вищу освіту, щоб дублювати. Ну, добре. Галіна Галас, ось мені подобається, як, ну, люди дуже-дуже обмежені в знаннях, все ж таки підозри якісь в них є, да? Послухати Рустама і не розумієш, а звідки у американців взялася приватна власність, яку вони дають у користування громадянам? Щось підозріло там, да, пані Галина Галас? Звідки у американців взялася приватна власність? Ну, для цього можна
вивчити, наприклад, історію Сполучених Штатів. Да? Сполучені Штати формувалися перші 13 колоній. Давайте я вам навчу вже. Що з вами робити? Мені вас шкода. Мені шкода вас. Я не відчуваю до вас якоїсь люті, ненависті чи ще чогось. Я просто дивлюсь на людей, які намагаються в чомусь розібратися, но беруть якісь догми і стереотипи, і плюс більшовицьку маячню, яка все ще лунає у них в ухах, за основу, і на цій основі намагаються розібратися і збудувати щось, а нічого ж не виходить, бо коли взяти какашку, а до неї там трошки піску, а там ще чогось і поплювати, воно начебто схоже на якийсь раствор, що начебто повинен щось тримати, але він нічого не втримає. Бо не какашку треба, а цемент справжній, високоякісний, хоча б. От. Перші 13 колоній Сполучених Штатів, вони формувалися за трьома ознаками. Ці колонії належали британській короні, ці землі належали британському королю або королеві. І робились вони як суб'єкти державні, створювались за трьома ознаками. Перша ознака – це був лорд. Це був лорд, приближена особа до короля, який дарували землі в Америці. Цю колонію він їхав як губернатор. Ви читали, може, якісь романи про піратів колись в дитинстві, хоч які книжки читали, бо, розумієте, проблема з вашим свідомістю стала тоді, коли ви з книжок переключилися на інтернетні посилання. От тоді почалась ступідіфація, одурення самих себе. Ви почали читати, а воно все йде з російських джерел, фактично. І оця от дебілізація почалася масова дебілізація. І тепер люди, яких дебілізували, намагаються розібрати в сучасних речах, в яких треба мати класичну освіту. Класичну. Тобто розуміти світову всю історію, розуміти світові всі процеси, а не бути обмеженими лише до більшовицького пограбунку України. Зрозуміло. І ці штати, як вони створювалися? Або лорд, якому дарувалася земля. Таким прикладом такого штату є Пенсильванія, хто цього не знає. Був лорд Пен. Він також створив, його ім'я названо Пен Юніверсіті. Університет штату Пенсильванія. Йому Пенсильванія була подарована королем. І він був туди призначений губернатором. Він створював закони, він рулив, відповідно законів, які прийняті в Великобританії, він рулив цим штатом. Були корпорації, торгівельні корпорації, люди, трейдери, купці, як це називається. Да? Це було спокон віков, були люди, які були воїнами, наприклад, а були люди, які торгували. І ці купці, торговці, вони утворювали корпорації ціли, консорціуми. Вони збиралися вкупу, так їм було легше, наприклад, замовити, побудувати кораблі, кудись відправити своїми товарами, продати свої товари там, на ці гроші, чи що там, яка там валюта, набрати там ці каучук якийсь, чи якийсь там, шовк в Китаї, чи ще щось. Тобто, це елементарно, ви школу ходили, вас же цьому всьому вчили. От ті люди, вони зверталися до короля з проханням продати їм ліцензію на те, щоб керувати якимись окремими територіями. За це, звісно, вони обіцяли відсоток від своїх здобуток прямо в казну короля. І лорд, до речі, як лорд Пен, наприклад, він теж був зобов'язаний якийсь відсоток від того, що він здобуде на цих землях, відправляти короні в казну королевську. Цих корпоративних членів зустрічали король, його світа в Британії, обговорювали кордони землі, на які вони претендують, обговорювали питання транспорту, обговорювали питання охорони, і таким чином вони отримували дозвіл на те, щоб цю територію займатися там government, тобто govern цю територію, урядувати на цій території. Робити закони, які всі мешканці цієї території повинні виконувати. Звісно, знову закони були у відповідності з британським законодавством. Тобто британське законодавство бралося за основу. Таким чином створювалися штати,
де все належало, земля насамперед належала корпоративним членам такої торгівельної компанії. Прикладами таких штатів, дайте я згадаю, Нью-Джерсі, сусід Пенсільванії, штат Нью-Джерсі є прикладом такого штату, який заснували корпоративні члени якогось синдикату. Там були, ну, зручні порти, зручне розташування між Новим Амстердамом, зараз це вже Нью-Йорк називається, і Філадельфією в штаті Пенсільванія, в штаті Лорда Пена. Філадельфія була найвеличезнішим містом англомовним у західній напівкулі землі. Було більше, ніж Нью-Йорк. Нью-Йорк був якоюсь, ну, хутором, а Філадельфія була якби столицею аристократії, столицею, ну, мод, там все, якщо ти хочеш там якісь престижні кола війти на початку розвитку колонії, ти повинен був їхати не в Нью-Йорк, а ти повинен був їхати в Філадельфію. От, і третій форма того, як формувалися колонії, це була на релігійній основі. Люди, релігійні, секти, церкви, конфесії, як завгодно називайте, вони теж збиралися в угруповання, іноді навіть конфесії об'єднувалися для того, щоб їх було більше, і зверталися до короля, розказували про свої проблеми, там з якоюсь там, ну, справді були гоніння, справді були якісь, і король не хотів втрачати платників податків своїх, тому він їм дозволяв, якщо вони зберуться і обіцяють якийсь відсоток знову в казну короля, з того, що вони там, ну, зроблять, да, прибуткову якусь вартість на цих землях, він також їм давав ліцензію, де були, до неї прикладалася мапа, на цій мапі були очерчені кордони тої території колоніальної, яку він віддавав їм на те, щоб вони її керували. Прикладом такого штату є один з оригінальних, тобто перших 13 штатів, наприклад, Род-Айленд. Це маленький штат, релігійне якби угруповання, вони не могли мати дуже великих територій, вони були обмежені по своїм грошам, по своїм коштам, і, як правило, усі маленькі штати, якщо вивчити їх історію, то можна побачити, що, як правило, це якісь релігійні групи отримували ліцензію на те, щоб цим штатом керувати. Тобто нерухомість, земля в Пенсільванії належала вся абсолютно лорду Пену. В Нью-Джерсі корпоративній групі торгівців, і в Род-Айленді, і, до речі, Масачусетс, і Бостон, це теж релігійна саме колонія була насамперед, теж все належало, ну, там належало все якби ком'юніті, там вже був, ну, різновид комунізму, і там воно все було групове, і воно було розділено на перших учасників цих конфесій релігійних. Так створювалася нерухомість. Король, власник цієї землі, яка була завойована королевськими солдатами та піонерами, першопроходцями, він був власником. Він віддав цю землю не безкоштовно. Він продав цю землю лорду Пену, цим корпоративщикам Нью-Джерсі, да, і релігійній общині, на прикладі штату Род-Айленд, в обмін на щорічну ренту, яку вони повинні за цю землю сплачувати. А як вони там вже розкрутяться на цій землі короля, це не цікаво. Це була дуже дальновидна політика, дуже розумна політика. Ви хочете релігійну свободу? Будь ласка, чухайте за океан. Лорд, ти молодець, ти завоював авторитет, ти все, ти хочеш розвернутися шире? В Англії нема для тебе стільки масштабу, скільки може бути там. Ось тобі Пенсільванія, іди займайся, не забувай сплачувати ренту. Торгівці, вас стискають межі європейської торгівлі, ви хочете трансокеанську торгівлю? Будь ласка, ось вам земля, не забувайте сплачувати ренту. У цієї землі одразу був власник, приватний власник, який міг з нею зробити все, що завгодно. І що лорд Пен зрозумів, коли в Пенсільванію хлинули емігранти Швеції, з Німеччини, з Ірландії, Шотландії, з України, до речі, і єврейство з різних куточків світу, він зрозумів, що цю землю треба людям продавати, тому що він не може її сам всю обробити, і в нього нема достатньо слуг
або навіть рабів для того, щоб її обробити. І лорд Пен почав дешево продавати цю землю. Були регуляції того, як, ну, не більше там якоїсь ділянки. Почалися одразу спекулятивні операції, які вважаються нормальними. Чому? Тому що спекулянти, які скупали багато землі, а потім продавали дещо дорожче, вони були частиною швидкої дистрибуції цієї землі. Вони, ніхто не купив всю землю лорда Пена і сидів на ній роками, щоб вона дорожче стала. Це можна дуже просто заборонити законом. Ви робите декрет, ви робите закон, який забороняє, наприклад, спекулятивних операціях, які є нормальною, здоровою частиною будь-якої, ну, розвитку будь-якої економіки. Це вас більшовики, о, спекулянти, о, торбешники. З поїздів людей знімали, коли Пітер голодував, як наслідок більшовицької революції, а люди з села мали їжу, везли її в город, і там люди хотіли цю їжу, а більшовики знімали з поїздів, заарештовували, конфісковували. Ось що робить маячня середньовікова, темрява ця. А спекулятивні операції є абсолютно нормальними і навіть необхідними для швидкого розвитку економіки. Не буде так званих спекулянтів, буде тормозитися процес переходу власності з рук в руки, а він повинен бути швидкий і чітким. Тому що, повторюю, якщо людина не впоралася, не розрахувала свої сили, то ця земля принесе користь народу України, української нації, тоді, коли вона буде в руках людини, яка здібна щось з нею корисне зробити, а не того, хто... Ви не бачили цих ділянок? Я їздив по Борисполю, там, по окраїнам Києва, я бачив ці ділянки в Житомирі. Земля була як дана, що ти зобов'язаний щось побудувати. Що побудували? Якісь плити бетонні там поклали, і вже цю землю забрати в мене не можна, бо я ж забудував. Ну, в мене не вистачає грошей, щоб забудувати. Скільки у вас таких ділянок зараз? Пропадає. Пропадає. А людям селитися нема де. Подивіться, яка рента на квартиру в Києві, яка ціна. Це захмарна ціна, вибачте мене. Розумієте? Ну ми свою земельку, ви що, Ротшильди прийдуть? Пу, блядь, дикуни якісь, блядь, затуркані. Ладно, повертаючись до цих. Далі ця земля лордом Пеном продавалася людям теж на виплату. Не було. Були люди, в яких, може, були гроші, але у більшості абсолютної переселенців грошей не було. Була деяка часть, яка не могла. Це була дуже велика частина переселенців в ті роки, яка не могла оплатити подорож. Подорож на кораблі. Люди за подорож на кораблі записувалися приблизно, зрозумійте, приблизно на 5-7 років кабали справжньої, де те, що він заробляє, половина віддається його лендлорду, так званому, котрий профінансував його подорож. 5-7 років люди відпрацьовували це. Деякі просто йшли в справжні батраки, тобто повністю, ну не як раби, але як сервенс, тобто слуги. Були добровільно йшли в слуги, щоб відпрацювати швидше. Якщо ти слуга, ти там за 3-5 років відпрацьовуєш цю суму. Зрозуміло? Далі вони залишалися добровільно трошки довше, щоб зібрати якісь гроші. І коли вони збирали ці гроші, тоді вони могли придбати ділянку землі. Не було б цього бурхливого розвитку Америки, якщо б цю землю лорд Пен давав би їм в оренду. Не буде людина на чужу землю вкладати потом і кров'ю зароблені гроші. Це елементарщина. Ви постійно намагаєтеся замінити якимсь ентузіазмом комуністичних суботників чи абсолютно неефективною системою державного менеджменту, який навіть в Сполучених Штатах вважається неефективним, те, що працює найкраще за все. Це приватний менеджмент, приватний інтерес. Ці движущі сили, вони самі потужні у світі. Тому американська економіка така потужна. І коли ви кажете, ой, українцям тільки дай, оце приватний, ну для цього тоді вступає держава, щоб захистити робітника. Я вам показував ветерик, я не можу заїхати на територію шахти, якщо в мене нема моїх цих ботів, катерпіллер, з титановим носочком, щоб мені пальці не відбило. Якщо на мені нема окулярів, які захищають мій зір, якщо на мені нема шолома,
будівельника. І все це ще повинно бути ще жилетка і шолом яскравого кольору, щоб мене було видно за 5 кілометрів, щоб ніхто, не дай Боже, на мене не наїхав. Це хто зробив? Не знаєте? ОША, державна агенція, яка називається Occupational Safety and Hazard Administration. Occupation – це професія, safety – безпека, hazard – небезпека, administration – адміністрація. Вони встановили ці правила. Я не можу піти працювати на шахту в Америці, поки я не пройду класи ОША і здам екзамен, і мені дадуть таку бумажечку малесеньку, ну вона є сертифікатом, правом моїм там знаходитися навіть, бо я знаю, я пройшов тренінг, я знаю, якщо сирена звучить, а це означає, що може вибух зараз бути, чи утечка кислоти якоїсь, чи газу, я знаю, куди мені бігти, на який collection point, по якому evacuation route, цьому всьому вчать. Це держава це зробила, і держава суворо наглядає, щоб це виробник обов'язково притримувався. В Сполучених Штатах Америки, якщо ти легальний бізнес, ти не можеш людину звільнити без компенсації. Окрім тих випадків, коли людина вкрала, порушила законодавство чи ще щось, тоді це зовсім інша справа. Но коли ти звільняєш людей, тому що ти зменшуєш об'єми своєї там мануфактури чи що ти там робиш, ти повинен по закону сплатити їм за 3 місяці допомогу, поки людина буде шукати іншу роботу. Отут держава повинна працювати. Оце вже займається цим державним менеджментом. Ну де яка залізка повинна лежати на заводі? Де який станок повинен стояти? І як робітники повинні прийти, відмітитися, а потім піти, і як робити перерву і все таке? Це повинен тільки приватний менеджмент. Бо державний менеджмент не має стільки зацікавленості цим ефективно займатися. І це наші браві комуняки ніяк не можуть зрозуміти. Вони не люблять Леніна, вони кричать про незалежну Україну, але при цьому вони намагаються побудувати, що, як я це назвав, неокомунізм. Бо їм бракує знань. Коли ви кажете, в неї юридичний диплом, вона освічена людина, та вона ніхто. Тепер я кажу, що вона ніхто, вона затуркана курка пострадянського простору. Вона не розуміє, що таке приватна власність, звідки вона береться, як вона передається і її роль. Саме головне, що вона не розуміє, що гарантія приватної власності будь-якому громадянину України є одним з головних цвяхів в гроб олігархічного правління. Вони це бачать, що оця Штажбаєв олігархам цю землю віддасть. Та ні, не будьте придурками. Лорд Пен – олігарх. Мультимільярдер на ті часи. Був вимушений цю землю людям продавати. Інакше б він ренту королю б не заплатив. Все робиться. Просто треба трошки вивчити щось, окрім більшовицьких пострадянських догм, які вам совки ці вчителі повбивали вашу тупу башку на цих лекціях цих радянських учбових закладів. Послухайте Рустама і не зрозумієш, а звідки у американців взялася приватна власність, яку вони дають у користування громадянам? Ви тепер, після того, що я вам трошки пояснив, розумієте ідіотство цієї сентенції? Це просто рівень ідіотства. Хто вам що дає? Вам ніхто нічого не дає. Ти хочеш приватну власність? Попрацюй, збери гроші, покажи, що ти платежоздатний, що ти чесна людина, що ти тримаєш своє слово, а це перевіряє кредитна історія, система кредитної історії в Сполучених Штатах Америки. І якщо тобі не вистачає грошей, ти можеш піти в банк. І банк не просто дасть тобі гроші, позику. Не просто дасть тобі позику, а спитає, а покажіть бізнес-план. А що ви збираєтесь робити з цією землею? Якщо ви просто збираєтесь купити і сидіти на ній, то за цю землю треба сплачувати податок. Раз, банківський інтерес за позику два. А у вас немає ніякого доходу. То те, що ви візьмете позику, то ви вилетите в трубу через 6 місяців. І банк тільки буде, банк забере цю землю собі, да, і виставить її на аукціон. І вільну продажу, це обов'язково, аукціон треба. Аукціон треба. Якщо людина обанкрутилась, це йде на аукціон. Якщо державного чиновника ми доказали його злочин, і він йде на каторжні роботи, його
Нерухомість іде на відкритий аукціон. Яким чином ви продасте маєток Охендровського землею, на якій він стоїть, не маючи вільний продаж землі? Тоді це незаконно навіть ставити це на аукціон. Куди воно піде? В державу, да? І хто буде цим користуватися? Я вам обіцяю, не ви. Я вам обіцяю, не ви. Цим буде користуватися жінка чергового державного посадовця. І ви хочете побороти корупцію? Та ви її закладаєте своїм невиглаством. Іван Загоруй, великий історик Сполучених Штатів, пише наступне, капсом. Я так зрозумів, чим краще ти знаєш історію Сполучених Штатів, тим більше в тебе розмір букв, якими ти висловлюєш свої думки. Іван Загоруй, вони ще в минулому столітті, минуле століття, слухайте, ну це люди, вони навіть, ну, в третьому класі їм двійки би ставили за те, що вони як дорослі люди зараз роблять, да? Все покрали, поділили, так як в нас зараз є. Це великий, я так розумію, історик ну, Сполучених Штатів каже, що вони все покрали там в Штатах, поділили, ну так як у нас сьогодні, ну я поняв. Тож завтра і сьогодення роздається награбоване як власність. Моя ти риба. Коли ти був останній раз в Сполучених Штатах, скажи мені. Одне одного знайшли. Галина Галас. Іван Загоруй. Я це розумію, що вони всі живуть за продаж бумаги, тобто доларів. І Союз розчленували ради пограбування. О! Ось ми вилізли своїм справжнім обличчям. Що ви там, країну просрали? Радянський Союз? Ні, ну просто Радянський Союз будувався на державному менеджменті, а Сполучені Штати Америки будувалися і брали за основу приватний менеджмент. І коли Радянський Союз вирішив помірятися піпіською Сполученими Штатами Америки у тому, як багато і якої якісної зброї вони можуть зробити, недолугі керівники Радянського Союзу привели в 70-х та 80-х роках країну до фінансового банкрутства. І ніякий державний менеджмент їм не допоміг. Тому що мірятися піпіскою з тими, в кого більш ефективна економічна система, просто неможливо. А вони почали гратися. Ви знаєте, як це називається? Вбий ферзя, хто грає в шахи? Вбий ферзя на самому початку, і тоді, чим більше ти будеш розмінювати фігур, там пішак на пішака, там цього коня на коня, да, там що там ще є, будеш чим більше розмінювати фігур, тим більше в тебе буде перевага. Бо закінчиться все тим, що в нього залишиться король і пішак, а в тебе залишиться король, пішак і ферзь. Розумієте? Ось це елементарний принцип. Мірятися піпісками з тими, в кого на сьогодні економіка 12 трильйонів доларів, а у Росії 2 трильйони доларів, ну просто глупо, бо 12 трильйонів доларів дуже швидко схавують ці 2 трильйони доларів, якщо мірятися, якщо почати витрачати зараз, піти на крейзі шапінг, да, і вкладувати там зброю чи ще що. Країна обанкрутиться, в якої 2 мільярди доларів економіка, а країна, якої 12 трильйонів доларів економіка, вона навіть, ну, навіть не здригнеться. Зрозуміло? Вчіть, будь ласка, елементарно якісь речі, бо у вас елементарщина відсутня, і тому, коли у вас немає елементарщини, вам нема на чому побудувати свої теорії, свої якісь філософічні ці висновки, якісь там свої ідеї. Вам не можна побудувати ідеї ні на чому, бо ви не знаєте бейсіка, ви не знаєте елементарщини. У вас провал там, у вас там дірка, і ви намагаєтесь щось побудувати, а воно провалюється, тому що там нема фундації, на котру це поставити. Це я вам кажу як простий водій. Я ж ніяке не світлотило в економіці. Простий водій вам розказує історію Америки, бо ви її не знаєте. Ну ви зато розказуєте, як там все пограбовано і зараз роздається. Ну-ну. Прийди, візьми. Але якщо Рустам каже, що у них нема територіальними громад, а є інші органи місцевого врядування, так територіальна громада і є орган місцевого самоврядування в Україні, який не був утворений громадянами в 1991 році. Ну окей. Надія Щербіна, ще один великий аналітик, втручається в розмову. Якби ще той Ташбаєв
Ну, хоч прізвище правильно написали, дякую, це вже відчувається трошки вищий рівень. Да знав, що це таке орган місцевого самоврядування і звідки він народжується. Мені здається, його дія, дві крапки, напишуть, дадуть добро, озвучу. Так, пані Надія Щербина, мені цей текст, який я вам зараз озвучую, мені написали, я тут, я два дні не працював, вивчав дослівно, щоб вам його довести, і мені за це платять. Я так розумію, да? Скільки у вас за текст, щоб озвучити, платять, до речі? Бо є такі люди, хто тим у вас займається. Ну, тут, не там. Приїдьте, візьміть землю, яку накрали, роздають, да? Приїдьте і спробуйте тут прожити за те, що вам напишуть і ви повинні озвучити. Як ви думаєте, які тут розходи у людини? Як ви думаєте, скільки заробляє сама середня сім'я з дуже досить, я вважаю, скромним якби, доходом? Як ви не знаєте скільки? З трьох людей. Чоловік, жінка і дитина. Вони мають у середньому 55-57 тисяч доларів на рік. Це, ну, щоб вижити, ну, не те, щоб вижити, ну, щоб хоча б машину якусь мати, заправити її, там, їжу на стіл покласти, за хату заплатити, рент або позику банку. Це вважається таким середненьким доходом, не такого, нічого такого страшного нема. Люди, які заробляють на трьох, тобто з маленькою дитиною, які заробляють вже десь 1035 або менше, це вже бідність називається, бідність. То скільки мені повинні платити за те, щоб я щось там озвучував, що якийсь придурок там у вас напише, щоб я тут, ну, більш-менш себе нормально почував, там мотоцикли, БМВ, там траки нові і все таке. Як ви думаєте? А на що думати, да? Пернули в воду, бульбашки пішли, і добре, можна сидіти і сміятися, який Ташбаєв дурний, да? От яке воно продажне, от який він Медведчука проєкт Ташбаєв, да? Чи там Юлін, чи Порошенко. От ми бульбашки пускаємо, а на що нам вчити уроки, да? Ми там елементарщини не знаємо. Ми елементарщини не знаємо. Ми не знаємо року, коли була навіть проголошена незалежність колонії від Британії. А на що воно нам треба? Ми нічого не знаємо, зато ми такі самі розумні. Ну-ну. Я також так думаю, що він не обізнаний просто. Галина Галас, Надії Щербині, яка, ну, проголосила версію про те, що Ташбаєву пишуть, а він озвучує. Да? Дуже високоінтелектуальна розмова продовжується. Я також так думаю, що він не обізнаний просто. Ну да, тупий Ташбаєв, що він може знати? Він навіть, він, ну так настільки тупий, що, ну я не знаю, от ви дуже розумні, ви навіть знаєте, за яким трьома ознаками створювалися перші колонії Сполучених Штатів Америки. Ви все знаєте. День прийняття Конституції, там рік прийняття Конституції американської, рік проголошення незалежності. Про Вашингтона ви багато чого знаєте, про Семюеля Адамса, да, там, про Лінкольна. Ви все, ви такі розумні. І це я кажу про людей, які були батьками-засновниками самої успішної системи у світі. Ну, на що вона вам треба? Вона вас не цікавить. Ви розумніші за всіх, я знаю. От. Я також так думаю, що він не обізнаний просто і розбиратися не захотів. Да, Ташбаєв він такий, він як баран оце приїде в якусь Америку і буде 20 років ходити, вивчить 20 слів, як на Брайтоні, да? І сахарочка, вам одним пісиком или на слайсики порезать? Це в магазині «Золотий ключик» на Брайтоні. Да, Ташбаєв він, йому щось дізнаватися, якась там цікавість, розібратися, як воно працює, чому воно саме так працює, а не по-іншому. Ну, ні, він на Брайтоні там сидів всі ці роки, ледве-ледве здав екзамен на громадянство, ну, своїм словниковим запасом у 20 слів. Я розумію. А я... Ну, інакше, ви якщо цю казочку не розкажете про Ташбаєв, то тоді ваші всі доводи, вони, ну, взагалі нічого не коштують, і ви це розумієте. Ви це розумієте, тому вам треба придумати про Ташбаєва щось страшне. Там Ташбаєв вважає всіх за нікого, за нуль абсолютний, да? Ташбаєв там, він не, нічого не хоче з'ясувати, він нічому не вчиться, він тупий, він дурний. Він навіть не здатний сам згенерувати якусь ідею або думку. Йому пишуть, а він читає. Це, до речі, ви не піонери чи першопроходці в цьому, а це була версія Андрія Тетерука. Він ніяк не міг повірити, що звичайна людина, яку він колись зустрів у Вашингтоні, ніякий не сенатор, не міністр, здатні якось логічно висловлювати свої думки і слова, викладувати якийсь ряд, рядок, який в його зенітному училищі в Росії, ну, так і не навчили, як я розумію. Ну,
тетерук. Треба було не в общокомандне йти, де на халяву 4 роки лише вчитися, а в інженерне, як я пішов, військово-морське, де 5 років треба вчитися. Може, тобі цього року якраз не вистачило, що ти таке тупе. Ну та ладно. Розбиратися не захотів. Але якщо ми вже самі розібралися і зрозуміли, а, то ви розібралися вже і зрозуміли, да, що землю продавати не можна, от тоді ми могутню Україну побудуємо, ну-ну. То я думаю, що ми не мусимо міняти свою конституційну, що ми розібралися, ми тепер все зрозуміли, і ми не мусимо міняти свою конституцію континентального права. Придумали якесь право, блядь, дебільне. Континентального права. А якщо ви не за континентальне право, то ви за піратське тоді право. Піратським правом ми називаємо тут що? Римське право. Ми не будемо міняти свою конституцію континентального права на римське право. А римське право, воно, до речі, робить суди, щоб вони працювали, а не те, що у вас відбувається. І воно захищає власність людини. Ну, у більшовиків та інших гопників будь-якого калібру. Навіть в вишиванках теж є гопники, які тільки дивляться на те, щоб щось вкрасти, віджати, присвоїти по безпреділу. Для цих людей римське право ой-ой-ой, ні-ні-ні. І це римське право ні Кучма, батько української корупції, не підписав, ні цей, як його, з порепаним цим обличчям і з цією дівушка з косою. Не вони щось не поспішали його підписувати. Янукович тим паче не буде це підписувати. А як же тоді віджимати? А як же туди по безпреділу щось забирати? Коли країна є підписантом римського права, і люди можуть звернутися уже в справжні міжнародні суди, які тепер будуть мати юрисдикцію на території України. А так вони не мають, бо Україна не є підписантом римського права. Ну, у нас дуже розумні люди вважають це правом піратським. А те, що насправді є піратським, вони вважають це нормальним. Хочеш щось зробити так, як вони роблять, постав до гори цапки. Повністю чорне назови білим, біле назови чорним. І тоді і знайди однодумців, такий же єбанутих, як ти, і тоді все буде нормально. Але на галас. Так що, дорогі українці, насамперед кожен зробіть революцію в себе в голові, щоб ви зрозуміли, а тоді слідуйте за поводиром. Все поводир їм заважає. Ну, добре. Так, пішла людина з білої балаклавії. Ще щось. Рассел Таш, я заходжу. Вчора, здається, і ну, трошки мене я посміявся цього і пишу. Ну, насамперед цій Олександрі Романчук, яка написала, що там і там шибки якісь майже не повибивали, тільки за те, що вона осмілилася якусь свою думку мати або з групи якоїсь вийти. От. Я пишу: дуже дивно, що Ташбаєв та конгресмени не реагують адекватно на божевільне мурмутіння про мільярди в золоті, Ротшильдів та масонів. Я вибачаюсь одразу перед панією Олександрою, що Ротшильди написав без двох помилок в прізвищі цих людей. Бо ви писали з двома чи трьома помилками, а може ви мали на увазі зовсім інших людей, я не знаю, то може я тут не про те кажу. От. І усім звісно, вони дуже агресивні, ну, Ташбаєв і End Company, да, і ці конгресмени, постійно нападають на людей і майже вибивають шибки. А землю українську вони хочуть продати іноземним олігархам. І по іншим пунктам. Пані, ви не розумієте, що спираючись на ваші слова, вас вважають за божевільну. Відповіді можна надати тим, хто не має упередженості та має здатність адекватно сприймати інформацію. А не вигадувати ті жахливі примари власної хворобливої фантазії і видавати це за поведінку або слова своїх опонентів. Ви тоді з'явилися в прямому етері і розпочали свою власну лекцію про по біографії та діяльності Ротшильдів, що є неетично і некультурно, за що вас ввічливо послали. Але ви так гарно навчилися брехати і перебрехувати самі у себе. Талант. Галина Галас відчуває, що цінності, які вони вибудували в своєму свідомості, починають падати, бо Ташбаєв прийшов. І починає. А в чому вона бреше? Що каже? Що у вас не опубліковано основу по Конституції? А не облікована основа по Конституції, чи що нас обікрали?
Пані Галина Галас, Ташбаєв взагалі нічого не казав про Конституцію чи кого хто обікрав. Ташбаєв казав про майже вибите шибки, про те, що на людину конгресмена чинили напад, що я брехнею повністю, да? І про те, що людина збрехала, що вона прийшла і задавала питання. Вона не задавала питання, вона прийшла своєю маячньою про Ротшильдів і почала всіх там лічити, що це все Ротшильди. Розумієте? Ви, ну, як я сказав, сприймайте інформацію адекватно. То якщо мене лічно обікрали, не лічно, а особисто, і я навіть не знала, що є спільна частка майна, о, то ви не знали, а може і не було? Може і не було цієї спільної частки майна? Як же це так? Там щось ділили, там попандопило сім чепчики щось ділив, а я не знав! А я не знав, вони під дубом там скриньку відкрили, і це твоє, це завжди твоє, це моє, там з біноклем цим, а я ж не знав, де я був. Скоріш назад, може щось мені ще достанеться. От халяву, як ви любите, да? В Америці ж не можна, що люди купляли, роками працювали і відпрацьовували, щоб цю ділянку землі, щоб цю ферму, ранчо маленьке, потім розширити, купити ділянки у сусідів, які, наприклад, покинули цим займатися. Це довгий процес праці, важкої праці, тому тут всі пашуть, як черті. Їдьте на захід та дивіться, як тут люди працюють для початку. Може тоді у вас щось там, ці шарики за ролики якось назад зайдуть, стануть на нормальне місце. Важкою працею тут все дається, ну ви звикли. Віджали, роздали, вкрали, розпреділили, да? Держава повинна забезпечити. Комуняки ви репані, коли ви вже, як динозаври, підете на цю свалку історії, я не знаю. Це просто капець якийсь. Я навіть не знала, що є спільна частка майна, яка ділилася на всіх при виході з СРСР. Ну так, по Пандополу там стояв і все ділів. А ви де були? Ви в цей час мусор виносили, да? Сміття виносили на вулицю, да? Вийшли з під'їзду і не знали, що там по Пандополу на 7-му поверсі все ділить. А я взнала це тепер із слов Шашуріна. Це ще якесь світіло велике, да, економічне, Шашурін. То в чому вона бреше? Якщо вона розповіла, хто нас обікрав, то це не етично. А етично було обікрасти і винищити нас, українців, щоб не було кому повертати. Пані, ви взагалі, у вас все вдома нормально там, ну, на чердаку? Я нічого цього не казав. Ви весь, ну... Оцей опус, самі щось придумуєте, самі з собою сперечаєтеся, начебто зі мною. Ну я цього нічого не казав, навіть не натякав. Що ви придумуєте? І щоб ніхто не вспоминався, я не знаю такого слова в українській мові, ну хай буде не вспоминався. З поминками щось пов'язане чи що? Тоді можна вам вірити, що ви збираєте армію в Україні, щоб захистити українців? Саме бачите, що правда буває різна. Ну, звісно, таких людей, як ви, правда буває різна. Ну, що поробиш? Коли мозок, там, ну, хвороба, там треба, ну, до лікарів іти і лікувати. І для початку навчитися, ну, себе не брехати. У вас вже фетиш з брехньою зайшов до того, що ви самі собі брешете і вірите в цю брехню. Ну, це вже, ну, збочення якесь, збочення. Придумати за Ташбаєва якісь слова, якісь ідеї, які він ніколи не проголошував, він казав. Почати на рапірах, як мушкетери з цим Ташбаєвим, битися вербально і відбивати, і казати, і потім зробити такі висновки. Бачите, правда ж кожного своя. Це якийсь фетиш, я не знаю. Єлена Наскора напише, давайте подивимося, що буде 18-го, потім усі висновки. Ну, хоч одна якась більш-менш розумна ідея. І Людмила Пелепішина прийшла та сказала, да кому ви потрібно? Я про вас і не знала, якби не попало це писання на очі. Ну, отакі от у нас справи, друзі. Отак от по землі, як там секту нас називали? Адепти секти пропащої грамоти і закотившоїся мокрої печатки. Бо якби та грамота не пропала, а печатка б не закотилася, то за думками цих людей шльопнуло б печатку вчасно, да? І все майно було б оформлено на українців, як я розумію. І українці тепер колективно, тобто комуною, ну, комуною, слово комунізм пішло від комуни, вони гуртом тепер вирішили б через державних чиновників, бо їх треба ж обрати якось, або навіче, пан Любарець збере всіх навіче, всі покричать, в оренду даємо, нашу земельку нікому не чіпати,
собі руку відрубимо, щоб їм пальця надати. О! Оце, я думаю, вдалий такий приклад, да? Ми собі руку відрубимо, щоб їм нігтя не дати. І все в оренду. Ну і оренда, давайте порахуємо, скільки у вас гектар сільськогосподарчих земель, і скільки ви з цієї оренди будете отримувати на все багатомільйонне населення України, для того, щоб людині, яка буде обробляти цю землю, нехай це буде Ротшильд, прийде, там стане за плуг, да, там Джон Дір трактор з собою привезе, падло капіталістичне, нехай він вкладає гроші, скотина, а ми будемо на печі, і у нас вареники будуть самі, як вечора на хуторі Білизди Каньки, да, оцього, як його звали? Мені дуже той козак подобається, що йому вареники саме обмазувалися сметаною, летіли в рота. Ми ж не дурні, як якісь там американці, пахати по 12, по 14 годин на добу. Так в них BMW, Mercedes, Cadillac, корвети, в них яхти, в них водні мотоцикли. Зараз ці кляті американці поїдуть на новорічні свята на сномобілях будуть їх ганяти, гасати. Все в них якісне, їжа в них якісна, атмосфера в них якісна. Трахають всіх, хто закон порушує, хто екологію руйнує. Не дай Боже, хтось піде в ліс, щось там виробить без дозволу, без сертифікату. От. Ну то в них. То в них. А ми ж розумні, нам вареники повинні масло і в рота самі атакати. Да. Печатка закотилася, грамота пропала. Що їх наплодило? Ця система освіти. Поки ми не запустимо університет, толку не буде. Не буде, не буде, не буде. Деяким вдалося якось себе зберегти від цієї темряви. Но більшість абсолютно стала жертвою. Абсолютно більшість стала жертвою, і тому вони... Вони навіть не знають простий алгоритм, як дійти до результату. Да? Оголосити дії, оголосити дедлайн. О, почали слово дедлайн вже використовувати. Податки в Сполучених Штатах Америки, це Ростік Шапошніков досить детально описав. Знайдіть Ростіка Шапошнікова, він такий математичного складу розуму. Я більш ледачо відносно цього. Ростик чітко описав. Я вам скажу так, коли ви порахуєте середньої сім'ї податки, то ви побачите, що ці податки прирівнюють приблизно 20-25%. Коли все перерахувати. Бо вони начебто вищі, начебто там 34%, але коли ти все повертається за дітей, повертається за те, то приблизно 20%, 18%, 13%. Далі, у бідних людей взагалі податки дуже маленькі, або їх немає. Або їх немає. Якщо ти заробляєш 12 тисяч на рік, ну, не заробляєш, а доход твій був сумарний, 12 тисяч на рік доларів або менше, тобто $1000 США в місяць, ти на податки можеш навіть не заповнювати декларацію, з тебе ніхто нічого брати не буде. Тобі навпаки треба ще давати допомогу фінансову. Таке відношення уряду, да, держави і народу, який це все створив. І багатії, вони по-любому платять більше. Багатії відсотково платять більше, вони, ну, мінімум 35-40% того, що вони заробляють. Багато чого списується, але все одно повинні заплатити. Отак працює система. Реальні номери. От. Та й все. І замість того, щоб піти до цих доброзичливих людей, нормальних, адекватних, які не обговорюють вашу особистість, не знаючи вас, які дають вам кредит довіри, які посміхаються незнайомцям, які вітають вас, який готовий вам прийти на допомогу в будь-який момент. Замість того, щоб піти до цих людей, вічливо з ними поздороватися і попросити допомогти ідеями, методиками, учбовими матеріалами, прикладами того, як воно відбувається, договорами про те, щоб наші студенти і наші молоді спеціалісти їздили туди на стажировку і поверталися вже більш навченими і більш розумними, і свій досвід, який вони там можуть взяти, передали українцям. Замість цього ми будемо розказувати, які ми розумні, махати булавами, кричати про українську земельку, що це останнє, що в нас залишилось, не віддамо, і собі не дамо, і руку собі відріжемо, щоб їм, не дай Боже, ногтя не дати. Ну, що я можу сказати? Якщо вам американці не приклад, росіян в приклад я ставити не хочу, бо це взагалі вже ідіотство якесь повне, то може вам будуть в прикладі китайці. Згідно того, про що написав в своїй книжці генерал Веслі Кларк, колишній командуючий
НАТО в Європі. І, до речі, він не просто генерал, він також сильний історик і дуже сильний економіст. Після того, як він пішов на пенсію, одна з найвеличезніших в світі фінансових компаній, Меріл Лінч, прийняла на посаду фінансового адвайзера, тобто радника фінансового, з зарплатою 250 тисяч доларів США на рік. В своїй книжці він описував, як, що робить Китай. Китай тупо надсилає щорічно Сполучені Штати Америки 100 тисяч випускників своїх середніх шкіл. 100 тисяч людей в віці 17 років їдуть в Сполучені Штати Америки. Китай домовився з урядом Сполучених Штатів, що уряд Сполучених Штатів плату за навчання, тому що це все приватні виші, бо приватний менеджмент краще, ніж державний. Ну, в Америці так, да? У ідіотів по-іншому і навпаки, а у розумних людей саме так. Китай домовився, що американський уряд, американські платники податків, до речі, забезпечують навчання фінансове. Щось дає Китай, половину здається грошей, але половину дають Сполучені Штати. Американський уряд і представники платників податків у вигляді сенаторів і конгресменів пішли на цю домовленість, вважаючи, що молоді люди з Китаю, якщо вони 5 років будуть навчатися в США, причому це вік, коли відбувається формування особистості, формування світогляду молодої людини, це буде на користь, щоб Китай пішли демократичні цінності США, щоб вестерналізація Китаю відбувалася. І вона відбувається. Китай вже дуже далеко від своїх комуністичних догм епохи Мао Цзедуна. Дуже далеко вже. Ось як роблять мудрі люди. І що відбувається в Китаї, коли вони щорічно, після випуску шкіл, обирають самих кращих, розумних і відправляють їх на навчання в Сполучених Штатах Америки. Що відбувається? Через 4-5 років, а це вони роблять вже 17 років, хто не знає. 17, чи, а може вже це коли я читав, було 17, вже ще 2 роки пройшло, ну 19 років, ну хай 20 років. Як ви думаєте, що відбувається? Китай щорічно отримує 100 тисяч високоякісних, сучасних спеціалістів в соціальних науках, в інженерії, там, в чому завгодно, які прекрасно розмовляють китайською мовою, які прекрасно знають всі особливості китайського життя, але при цьому є спеціалістами височайшого класу. Ось що робить Китай на протязі 20 років. Як змінилася економіка, інфраструктура Китаю? Ну, вивчіть трошки. Тоді. За допомогою такої простої. Ось що роблять розумні люди, мудрі люди. В Китаї мешкають мудрі люди. Я з цим не можу не згодитися. Розумієте? А дурні люди, знаєте, що роблять дурні люди? Вони отак сидять і всім дулі показують. Наше лайно нікому не дамо. Отакими ексклюзивні. Такі от справи, друзі. Ладно, в кого питання якісь є? Що ж тут так спекотно? Я в шоці вже. В цій кабіні. То мені тут холодно, то мені тут спекотно. Питання є якісь? По землі? Конкретно, давайте, по темі. По землі. По землі, може, по якимсь там, я не знаю, економічним питанням. Так, пишіть питання, я поки що вікна відкрию з вашого дозволу. Ну, на вулиці доволі таки прохолодно, щоб ще й не захворіти тут. Найперше, що потребує негайних змін в новій Україні, освіта, особово початкова. Так. Мій сусід Китаю 16 років не був в Китаю. Полетів цього року до батьків і не впізнав свою батьківщину. Так.
Рустам, мабуть, пора вам повертатися з сільпо з пакетом молока і наводити тут порядок. Колись ви, да, я пам'ятаю, щось таке казав, пані Надія, щоб наводити порядок, треба мати зуби для цього. Зубів ще нема. Вони ще молочні, їх легко втратити. Це на золотий запас, це папірці. Олександр Козіянчук пише. Дивіться, щоб ви теж розуміли, наприклад, ну, всі люди, які якби займаються сучасною економікою, насамперед тим, як вкласти свої гроші, щоб мати максимальний прибуток, що є нормальним абсолютно бажанням, правильно? Ви, якщо щось маєте, ви хочете з цього мати максимальний прибуток. Вкласти в дорогоцінні метали гроші вважається дуже поганою інвестицією. Lousy investment, так воно і називається. Якщо ви взяли гроші, вклали їх в золото, це дуже погана інвестиція. Тому що долар з'їдається за рік на 4%. І що там в золоті росте, там ну, фактично майже нічого не росте. І за цей час ви могли б mutual funds, mutual, тобто об'єднані фонди різні цінних паперів, а вони діляться, як правило, на три категорії. Наприклад, облігації державного займу, чули про такий, да? В них найменший ризик, вони абсолютно гарантовані, але в них найменший відсоток. Потім є середнього ризику і високого ризику. Високого ризику дають найвищі відсотки, але можна і програти, можна в мінус піти. Тому для цього вкладають в різні пакети акцій. І я розказую саме те, що я вивчив, коли я зіштовхнувся з американською пенсійною системою. Коли мої гроші я почав перечисляти собі на пенсію, і мій роботодавець почав туди додавати ще більше, ніж я кладу. І тоді в мене був вибір, відкриваються такі якби сторінки, де ти обираєш, куди тобі вкладати твої гроші. Ці гроші, які накопичуються на пенсійному фонді, вони не лежать просто на рахунку в банку під якийсь відсоток, бо це погана інвестиція. Вони не вкладаються в золото, бо це погана інвестиція, а не вкладаються туди, де може бути найбільший якби прибуток. А конкретно на стак маркет світовий, три біржі в світі існує, да, в Токіо, Франкфурт Май в Німеччині і Нью-Йоркська головна біржа в Нью-Йорку. І туди вони вкладаються, і в середньому треба добитися такого, щоб в середньому у тебе було 14% річних. Це тобі даються там прямо на державному сайті, відкриваєш, тобі даються рекомендації, куди що класти. Не класти все тільки, наприклад, в державні бонди, бо це буде надійно, але воно дасть такий маленький відсоток, що ну, в тебе будуть фактично в перерахуванні там, на якийсь золотий стандарт гроші зменшуватися навіть. І не класти все в ризикові, дуже ризикові бонди, бо там можуть, ну, ціни папери, бо там можуть бути і відсотки по 25, і навіть по 30% річних, але там вони також, як швидко піднімаються, так швидко можуть впасти. Blue chip, там все інше, все це, ну, це лікбез, який треба піти, вивчити, проводять, держава проводить безкоштовні класи, банківські, фінансові ці компанії, як Merrill Lynch, TD House, там їх багато. Вони проводять безкоштовні абсолютно мастер-класи, лекції для того, щоб люди розуміли, що робити своїми грошами, для того, щоб це було максимально ефективно. Все дуже просто. Ну, цієї системи в Україні немає. В Україні взагалі люди не розуміють, що таке накопичувальний пенсійний фонд, як він працює. Люди звикли, що повністю залежить від держави, і це погано. Американці вчать не залежати від держави і державних органів. Вони вчать цьому з пуп'янка, а вас вчать шикуйсь струнко на лінійках школьних, що все залежить від державних органів. Розумієте? До приходу народної влади про продаж землі не може бути мови. Пан Сергій Гасанов... Продаж землі повинна відбуватися за чіткими регуляціями, за чітким законом. Плюс там цілий бардак з цими паями, хто що прихватив, треба все ну, розбиратися і що було незаконно повертати назад, ну, ставити потім на аукціони і все таке інше. Там дуже багато роботи, все не так просто. Тому говорити якісь абсолютні сентенції є не дуже розумною якби справою. Там дуже все непросто і...
не народна влада, а розумна влада повинна прийти до влади. Оце ваше народне, я взагалі це не сприймаю. Я сприймаю слово національне. Американці не кажуть народне, вони кажуть національне, вони називають себе нацією. У вас народне, це більшовики називали народне, Китай називає народне. ДНР це що таке? Донецька народна республіка? ЛНР це що таке? Луганська народна республіка? Да хватить з цим народом. Ну скільки можна? Народи, народи, все народне. Національне. Станьте нацією. Народом ви є. Населенням, квартирантом, якому постійно піднімають рентну плату. А зарплата вся та ж. Народ, народ, народне. Націю, народ треба вигорити націю, тоді буде все по-іншому. Поміняю землю під Києвом на аналогічний шмат у США. Ви будете здивованими, що ви ще можете і доплату отримати. Земля в США є, може бути дешевше, ніж деяка земля під Києвом. І навпаки. Залежить. Що на завтра? Брат Чорний питає. Нічого. А що повинно бути на завтра? Що повинно бути на завтра? Суботник? Повстання? Що повинно бути? Я не знаю, що буде завтра. Якщо людина в білій балаклаві є другом, да, соратником Василя Любарця, то як ви будете на це дивитися? Що ви завтра, післязавтра скажете? Що це була ідея групки людей, що просто прикриваючись там балаклавою підняти тих, хто інакше б, якщо побачив обличчя, просто не пішов би за цими людьми? Ну, от що ви думаєте собі? Штурм Лук'яновського СІЗО, яким чином буде відбуватися? Якщо зараз там хтось постить, що давайте на обладнання там на завтра, на 18 число, давайте на обладнання, ось рахунок, збираємо гроші. То гроші на обладнання, ну захисне обладнання, як я розумію, да? Якусь панцир, черепаху якусь треба на себе вдягнути, щоб мусора там руки, ноги, ключицю не поламали. То це збирається за 3 дні до акції, чи як це робиться, я не знаю. А що, якісь штурми взагалі чи революції вони оголошуються насправді, да? Я щось, ну, в мене такий досвід, що все, що було оголошено, воно не відбувалося. А те, що не було оголошено, воно відбувалося. Тому я не знаю. Я спокійно чекаю черговий пшик. Я в цьому впевнений на 99%. Що все це закінчиться знову черговим розочаруванням. І я скажу просто, що все, що закінчується, ну, цей ажіотаж і всі ці заклики, і всі ці аматорські спроби споратися з владою олігархів в Україні, кожен раз, коли вони закінчуються пшиком, пустишкою черговою, тим більше людей починають прислухатися до того, що пропоную я. Та й все. Так що я не програю в жодному моменті. Якщо це справжня революція, ми до цього долучимося. І ми будемо її учасниками. Якщо ж це маячня чергова, помахати булавою і сказати земельку українську нікому не дамо, всім дулі покажу, то я від цього теж не програю, а навпаки. Диверсифікація ризиків. Правильно, mutual funds – це є приклад диверсифікації ризиків. Завтра рулить біла балаклава. Ну, подивимося, коли вона там з'явиться, ця біла балаклава, чи з'явиться взагалі, зніме цю балаклаву, хто це буде. А там будемо дивитися, хто там буде рулити. Рустам, як на вашу думку, можна перевести всі розрахунки на безготівку, безготівкову форму, чи потрібно це робити? Більшість розрахунків переводиться на безготівкову форму, але гроші бумажні, там золоті, металі, в чомусь повинні все одно залишатися. Безготівково, тому що людям не треба буде більше нічого ховати. Роботодавцям не треба приховувати, скільки вони платять своїм робітникам. Робітникам не треба ховати свою зарплату. Навпаки, офіційна зарплата буде дозволяти їм, коли вона показує, що вона невисока, це вони можуть розраховувати на допомогу держави, насамперед на утримання дітей. Тому що для того, щоб вам отримати за новими законами, які будуть, для того, щоб вам отримувати допомогу на дітей у вигляді зменшення податків на вашу сім'ю, вам треба показати ваш легальний доход, прибуток. Якщо ви його не покажете, якщо вас там побачать, що ви щось приховали, то вас може бути позбавлено права взагалі подавати на такі, ну, як субсидії чи допомогу.
це нові. Ми зробимо все так, щоб це було невигідно. Брехати, щоб стало невигідно. Хто бреше, тот живе в злидні. Хто живе чесно, тот живе заможно. Це самий головний принцип. Іван Загору, я не був комунякою і за приватну власність завжди був, але з твоїх слів зрозумів, що все, що є сьогодні. Пане Іван Загору, я ваші думки отут-от, дайте. Ви забули, да, що ви казали? Де воно тут поділося, зараза? Вже десь зникло. Вже переключився в мене. Чорти б його забрали. Пане Іван Загоруй, ви свою цю ерудицію мені продемонстрували, коли ви розказали, як в Америці накрали все і роздають. І більше мені не цікаво з вами спілкуватися, бо ви цим ви мені продемонстрували, що ваш розумовий і освітній розвиток на рівні селянина, який тільки кріпацтво в Російській імперії, коли відмінили там в якомусь там 1867 році чи коли. Оці він з кріпаки вийшов і він не знає, куди йому йти. І він іде назад до пана, бо він, ну, нічого не знає. Ось ви що продемонстрували. Який зараз сенс з вами вступати в якусь дискусію? Я не можу з вами дискутувати, тому що, ну, ви абетку не знаєте, ви писати не вмієте, ви читати не вмієте, розумієте? А перед вами доросла людина, яка все це вміє. Це все одно, що я буду дискутувати з трирічним хлопчиком. Я з трирічним хлопчиком можу там пару запитань, гу-гу-ля-ля сказати, ось подобається іграшка, все. Кінець розмови. Про що з вами розмовляти, коли ви про Америку починаєте розказувати? Ви на одне питання відповідьте мені, будь ласка, ви коли там останній раз були? Скільки ви років платили податки в Америці, що ви будете розказувати про економічну систему, що там як награблено, як роздається? Про що розмовляти? Нема про що. Із моїх слів треба розуміти те, що я доношу, а не придумувати з моїх слів якийсь, ну, маячню, якийсь гіперболи, якийсь фантастичний сценарій. Я чітко кажу, я достатньо просто і чітко кажу, я не розмовляю мовою якогось професора математики, якого і справді непідготовленій людині важко зрозуміти. Ви приходите і розумнічаєте там, і підливаєте, до речі, олії в полум'я невигластва. Замість того, щоб сказати цим людям, що ви за маячню кажете, ви їх підтримали в тій розмові своїм невиглаством. А зараз ви хочете зі мною про щось розмовляти? Мені нема права, що з вами розмовляти, поки ви мінімум 8 років не підете, не закінчите якісь університети. Не українське бажано. Не російське, не українське, не це постсовковську цю імітацію освіти. Ідіть, вивчайте інші мови, ідіть, живіть в іншому суспільстві, вчіться, як платяться податки, як закон виконується, як економіка працює. А тоді, тільки тоді можна з вами буде дискусувати, а зараз нема про що розмовляти. Це сліпий з глухим зараз буде. Ще 10 років тому Рашка через свої фонди, Бабакова та інших через голів колгоспу підписала договор оренди. Пані Людмила, не можу прочитати до кінця, в мене не розвертається, ну... Не знаю нічого про це, хто там що підписав. Я знаю, що у вас в Конституції прописано народ, про націю жодної згадки. Правильно? Ну, це ж найкраща Конституція в світі. Народна республіка є, а народу нема. Це ці ДНР, ЛНР? Ну, вони вважають себе народом, я думаю. В Україні земля розпайована між селянами, і на ці землі селяни не мають сертифікати власності. Інше діло, далі не можу прочитати. Я знаю, що є паї, да. До речі, десь мій шматок землі? Секундочку. Оу, агов. Коли її роздавали? А де мій шматочок? Секундочку, я взагалі на тим займаюся. Які рухи ташбаївські, які конгреси? У мене ж там халява, мені ж там щось нарізали, а я ще не побіг, не забрав. Йо-майо. Пані Ріма Білоцерковська, вона класний там адвокат і все дуже добре знає про землю. Хтось скажи, що Ташбаєв забув про свій пай. Хай знайде. Може щось замутимо. Замутимо щось, спаємо. Що? Якщо ти вважаєш, що в Україні немає достойних науківців, так, що аж Китай пропонуєш як вчителя,
Хоч і, Саша Зініна, я Китай як вчителя не пропоную. Я на прикладі Китаю сказав, як роблять розумні, мудрі люди. Це перше. По-друге, я не сказав, що в Україні нема достойних науковців. Є, може, по сопромату, по фізиці, по математиці є достойні науковці. Я впевнений в тому, що по історії України, української мови, літератури є абсолютно достойні науковці. Пані Саша Зініна, нащо ви придумуєте знову городне пугало і видаєте це за мої слова? Я такого не казав. В соціальних науках у вас нема достойних науковців. В демократичних процесах, в тому, як працює економіка, ну, хто там, Андрій Новак та цей Соскін, і все. І все. Дві людини на всю країну. То це у вас що? У вас люди не знають елементарщини, яку знає будь-який школяр Америки, як поводитися з грошами, що таке приватна власність, що повинно бути захищено державою, що повинно бути захищено громадянином або громадою. У вас елементарно нема цього. Ви мені розказуєте, які у вас науковці. Я хотів сказати одну річ. Давно. Забуваю постійно сказати. Ви знаєте, чим міряється цивілізований рівень держави, народу, нації? Не кількістю художників, музикантів, науковців, а відношенням до полонених, відношенням до сусідів, відношенням до тих, хто слабіше у вас. Ось чим міряється розвиток, справжній культурний розвиток будь-якої нації, на мою думку. Тому розказуйте мені, які там науковці у вас є. Та мені яка різниця, які у вас є науковці. У вас, вибач мене, ну, бордюр рівний покласти на мій. Його поставили, він через півроку вже впав. То яка наука? Про що казати? Ви користуєтеся ще радянською інфраструктурою, ну, цього, water distribution, як це? Розподілу води, да? Ну, всі дев'ятиэтажки. У вас бардак там повний. Які науковці? Ваші науковці ніяк не можуть придумати, як зробити так, щоб люди жили вільно та незалежно. На третьому поверсі в Борисполі бабуля перекриває воду, бо вона не хоче платити ці... Вона не може платити ці тарифи. Це було рік тому. І він стояк замерз зверху. Стояк замерз. Я сижу там і мерзну, і це електричний обогрівач повинен ставити. Це в основу систему опалення поставили, і ці лічильники, і бойлер навіть якийсь окремий. То про що казати? Які науковці? Нащо ви... Оскільки у вас буде оце, от, ми такі, та заспокойтеся вже. По результатам кажіть. Хай інші люди судять, які ви. Звідки ця звичка розказувати, який я гарний, там, хороший, розумний чи ще. Інші люди дають вам оцінку, інші нації дають вам оцінку. На міжнародній арені чи ще десь. Які ми, найбідніше, довели себе... Це взагалі парадокс. Я вже мовчу про природні багатства країни. Я кажу лише... Про психотип українця, який є дуже-дуже хазяйновитою людиною. Ну, не тільки, да, він щось і вкрасти може, але все одно, ну, все в сторону хазяйства. Яким чином такі хазяйновиті люди довели свою країну до рівня біднішої в Європі? Оцього я зрозуміти не можу. Ну, хоч накрали б, щоб не бути самими біднішими. Навіть на це не здатні були, виходить. Китай пропонує як вчителя. Нічого я не пропоную вам як вчителя. Те, що оголошено, це акція «Бери шоколадного», ніць не буде. Пан Олег, ну, в мене доказів немає, я пропоную взагалі, якщо ми висуваємо якусь версію, ми її повинні підтверджувати якимись доказами, а не просто власними, там, гадання на картах. Які умови для продажу нашої землі? Якої вашої землі, пан Олександр? Скільки у вас є своєї землі, скажіть мені? Для того, щоб заявляти про те, що я маю власність над чимось, треба мати безмежну контроль над цим. Ось мій iPhone 8. Він мій. Ось я натиснув, ось він відкрився. Да? Я можу його зараз поставити на Craigslist, це оголошення на інтернеті, і продати. Ну скільки? Юзаний. Ну за $500 я можу його продати. Я є власником цього телефону. Яка у вас є земля, яку ви можете продати і отримати за це, наприклад, гроші, які ви можете вкласти, наприклад, ну не знаю, в процес навчання ваших дітей в якомусь сучасному коледжі або університеті? Що у вас є? Нічого у вас нема. Вам сказали, оце воно ваше.
як попандопола. Це твоє, це завжди твоє, ну, а кладе в свою кишеню. Які умови для продажу вашої землі, якщо у вас, там ви кажете, нашої землі, якщо у вас немає ніякої вашої землі? Ні, ну на бумажці вам написали, таку обложечку зробили, обгортку, конституція написано, все, ось воно вам належить. Ну це ж саме Ленін сказав. Чому Ленін поганий у вас, я не розумію. Він те ж саме сказав. Земля селянам, фабрики робочим. Він те ж саме сказав. Ви, вас не навчили, що таке власність? То я вас навчаю. Власність – це те, чим ти може лише з якимись мінімальними обмеженнями можеш користуватися вільно. Можеш закласти, перезакласти, продати, спахати, посіяти щось. І ніхто не має права прийти і тобі щось сказати відносно цього. Так, з нерухомістю є цільове призначення. Це абсолютно нормальне, якби, ну, заходи, які для того, щоб не просто індивідуальний інтерес і тільки індивідуальний, а для того, щоб суспільство ще розквитало, да, то для цього треба, да, оце обмежити на сільське господарство, а це обмежити на забудовлю комерційних будинків, а тут обмежити на забудову житлових будинків, да, щоб було красиво, щоб якось воно виглядає приємно, да, щоб ти, коли лягаєш спати, над тобою не гупав молот на якомусь там заводі. Ну, логічно? Логічно. Або щоб біля школи не стояла одразу заправка, яка, не дай Боже, там щось загориться, взірветься, хтось там, ну, порушить правила безпеки, і вогонь, і небезпека піде на дітей. Логічно? Логічно. Тому заправка не повинна знаходитися поруч школою. Або стриптіз-клуб, наприклад, не повинен знаходитися поруч школою. Правильно? Тому роблять цільове призначення. Люди сидять, яких обрала громада, вони розумні за їх таланти, за їх чесність, да? За їх освітній рівень. Вони вирішують, отут буде сільське господарське, тут буде комерційна, бізнес-парк тут побудуємо, а, ну, можна будувати, не побудуємо, я неправильно навіть виразився, дозволимо будувати тут бізнес-парк. Щоб побудувати бізнес-парк, який складається з красивих приміщень, багато офісів, багато компаній, пішли, зняли собі офіс, маленький склад є, маленькі ворота, куди фура може задом здати, да? Парковка хоча б на 10-15 машин, щоб ніхто нікому не заважав. Це хтось повинен створити. Хто це створить, як ви думаєте? Держава? Ні. Держава нічого там не створить. Ну, накрадуть. Половину вкрадуть і буде довгострой. 15 років це будуть робити. Хто це зробить? Це зробить девелопер. Девелопер – це розробник. Це людина, професія котрої – купити землю, набрати бригад будівельних, побудувати дуже швидко на цій землі якісні офіси або будинки і швидко їх розпродати. З землею, на якій вони стоять. І все. І він пішов. І він пішов, займається іншими справами. Отака людина приносить користь. Він швидко розбудовує. Держава так швидко не розбудує. А ті, кому який офіс треба, вони почнуть будувати кожен який свій офіс і буде отаке одоробло. Ну, те, що ви можете побачити у вигляді там мафів в підземних переходах, це різновидність, да, таке страшне, що стоїть, той так, той так, той так зробив. А коли він робить однотипне, красиве, воно виглядає дуже красиве. Я вам зроблю стрім з бізнес-парку обов'язково в Штатів. Ви побачите, як це виглядає. Їх дуже багато навколо всіх крупних городів. Бізнес-парки. О. І все. Як девелопер це зробить, якщо він не може безумовну власність мати цю землю? Безумовно. Він заплатив гроші, одна єдина умова, там повинно бути знаходитися комерційне приміщення. І плюс, да, працює якби архітектура, городські служби, це у всіх так. Він повинен показати план, що саме він будує, щоб воно було красиво і не було якоїсь там дисгармонії з навколишнім середовищем, навколишніми архітектурними спорудами. Ну, це здоровий глузд, правильно? Ця людина, девелопер, він купляє цю землю. Він повністю власник цієї землі на 3-4 роки, може, півтора року, поки він розбудовує. Як будуються всі ці красиві райони? Я вам показував, де я приблизно мешкаю, там інші місця, де я мешкаю. Ви бачили, які там тротуарчики? Що там все для колясочки, щоб дитинку завести, да? Або людина з спеціальними потребами, щоб могла на колясці електричній або ручній заїхати на будь-який бордюр. Ви бачили майданчики для дітей, як вони грають, да? Ви бачили, що там таке схоже на асфальт, ну то не асфальт, то гумова, такі гумові частинки з цих покришок автомобільних. І зроблено воно так, і якось воно там трамбується, склеюється, що воно виглядає як асфальтик, воно ровненьке. Ну якщо ти падаєш, ти коліна не заб'єш, воно м'яке.
все і красиві, так і все безпечно для діточок. І це ніякий депутат не ставив перед виборами. Це девелопер зобов'язаний по закону встановити до того, як побудує першу хату. Не розумієте? Девелопери, я вам покажу, де будують нові райони. Жодної хати ще нема, тільки колишки поставили дерев'яні, щоб показати, де приблизно буде стояти хата. А дороги, тротуари та грова площадка вже під ключ. Все побудовано, закрито, все. Тоді тільки вони починають будувати дома. А у вас як відбувається? Я скажу, як у вас. Через раку. Тому що у вас багато науковців, блядь. А у Китаї ви вчитися не хочете, а Америка це взагалі піндоси, да? Вся ті там американці на нашу земельку заглядаються. Чого вони у японців, у німців земельку не позабирали? А вони не просто заглядалися, да? Вони ж окупували, вони по праву сильнішого могли там все, що завгодно, чворилити. Ну, на що нам думати про це, да? На що нам робити ці висновки? В землях України нафта, газ, золото, корисні копалини. В землях України що знаходиться, треба робити так, як в Америці, а не ждати халяви. Ці копалини звідти треба ну, достати якось. Як добувається золото з землі України, розкажіть мені. Ви що думаєте, там Клондайк, як на Алясці був, чи в Каліфорнії золота лихоманка, що вимивали прямо на березі річці? Ні. Це золото в невеличкій кількості, а в більшій кількості ще срібло, а ще в більшій мідь, тому що ці три метали завжди йдуть разом. Я це вивчив, працюючи на шахтах Сполучених Штатів Америки. Аризона, хто не знає, має 80% залежів міді у світі. І байпродакт, тобто додаткові продукти, які там все одно вони тусуються поруч, ну, їх же так просто не, якби не позбавився, йдуть срібло, золото та платіна. От. Так щоб це золото дістати, треба розробити кар'єр, підірвати динамітом цю породу кам'яну, роздрібнити цю кам'яну породу в пісок, в пил. Цей пил, що потрапив в басейн кислотний, де сірчата кислота налита, цілий басейн як олімпійський, да? Тоді сірчана кислота розтворить, не сірчана, там якась інша, щоб золото розтворити, там ну, сірчану не візьмеш. Там якийсь мікс у них іде. Такого, що навіть золото розтворяє. О, розчиняє. Все це розчиниться, і потім цей розтвор зливається, і на спеціальній фабриці йде випаровування цих кислот і розділення металу на мідь, срібло, золото та платін. Це хто буде робити? Ну, я розумію, вам халява подобається, там золото, там жила така, от, така ну, в товщину з руку така, там золото, то поколупай, да, як бурштин там, воно наколупали вже. Хто це буде робити? Держава? Якщо це буде робити держава, то це буде Радянський Союз. Ну, вас обкрадуть, бо всі золоті, ви пам'ятаєте, да, прииски в СРСР були під контролем держави. Ви цього золота і бачити не будете. Ви підете там в магазин купляти готові вироби там втридорого. Все. Ну, комунізм, ви визначитеся, що ви хочете зробити своєї країни. Комуністично чи сучасно розвинуто? Якщо сучасно і розвинуто, то це всі ці процеси, які тільки що описав, їх може зробити лише приватне підприємство. Так, під регуляціями держави, під законами. Да? Робітники повинні такі ботинки носити, щоб з ними там ну, захист був додатковий. Медичне страхування обов'язково такий роботодавець повинен провадити, бо це дуже високого прибутку якби підприємств. Що ще? Ну це тільки приватний бізнес. А щоб це був приватний бізнес, як ви думаєте, приватна шахта працює? В Сполучених Штатах Америки всі шахти приватні, а одна, подумай страшно, одна шахта Сар-Кореї в Аризоні належить мексиканській компанії. Це ж взагалі кошмар. Там працюють ну, практично всі американці, бо навіть якщо це мексиканці, то це мешканці Аризони, там, Сполучених Штатів. Ну вона належить мексиканській компанії з Мексики. Боже, страхіть яке? Які лохи американці, да? Які лохи американці? Золото своє, мідь, да, свої природні копалини дозволили якимсь мексиканцям, да? То, що ті мексиканці мільярди доларів туди вклали, ви знаєте, скільки коштує цей трак величезний, де колесо я цим траком возив червоний дизель, наприклад.
Він палить 1000 галонів за зміну, за 24 години роботи своєї. У нього колесо 12 фіт, тобто 4 метри висотою колесо тільки. Везе породиці, я не знаю, скільки зараз, ну дуже багато. Дрібнилку цю, а в дрібнилки воно дрібниться, те, що я казав, да? Потім басейн кислотний, всі ті діла. Хто це придбає? І як все хтось буде робити, щоб цю землю не придбати? Вони зобов'язані цю землю придбати. Якщо ця земля в якусь оренду чи ще щось, то ну, це нікого не влаштовує. Бо там ще розвідку треба зробити, там ще можна колупати і колупати роками, поки доколупаєшся там, де вже більше цього срібла, золота там, чи ще щось. Так не працює. Ця вся земля не є державна, вона є приватною. Шахти, які здобувають золото, срібло, мідь в Штатах, вони всі приватні. Вони всі приватні. Ну вам страшно про це подумати. Ви що? Це ж треба відійти від комуністичної теорії, що все належить народу. Вас комуністи настільки, я не знаю, як апельсин цим шприцом, хто там про Майдан розказував, що там апельсини обколоти, да? Цими наркотиками чи чим там. Вас так обкололи цими більшовицькими ін'єкціями, що воно ж народне, ви що? Що ви ніколи цього не зрозумієте. Вам це, я ж кажу, це треба, щоб прийшов уряд таких людей, як я, і насильно це впровадив, і будуть демонстрації, возмущення, і назад в СРСР, і ковбасу по 20, і все народне, ну, що поробиш? Ну, будуть демонстрації, що поробиш? Ну, пройде 8, 10, 15 років, і країна розквітне. І ці демонстрації самі щухнуть. Тому що людей і ковбаса з'явиться, і все. Наповниться холодильник, і гаряча вода буде залежати від тебе самого. Хочеш включив, хочеш виключив. Так що, це темрява, темрява. І з цією темрявою, я не знаю, тому університет треба робити. І все це пояснювати. Не ветерок Ташбаєв, який там бляха-муха між робочим своїм часом повинен знаходити час, а ставити це вже на системну основу. Звал на революцію 3 роки і сам не прийшов. Це по відношенню до мене? Коли я звав на революцію? Яку революцію? Я прийшов, коли я прийшов, і нікого не було. Ну, помилився, мабуть. А після цього я ніякої революції не звав. На революцію звав один мешканець цього Підмосков'я. Я дуже боявся, що білою балаклаво не була сама ця людина, яка казала, я буду приходити в самі там відповідальні моменти, вас провокувати. І все, і там ми всі його ну, дружно послали куди подалі. От, і він там його ці кібернетичні викрили, хто він такий, ну там IP порівняли. Він сказав, та я поїхав в Росію на заробітки, спочатку намагався відмазатися, якесь там українське ім'я та прізвище таке взяв, такий прям козак такий і все таке революціонер. Я сподіваюся, що він в цьому не приймає участь. Тобто у вас 18 числа революція буде, правильно, і пане Ігор? Добре, я розумію ваші претензії до мене. Які я можу мати претензії до вас, якщо 18 числа ніякої революції не буде? А буде чергове, ну, незрозуміло що, як завжди, бардак. Тоді я можу до вас мати претензії чи ні? Бо на справжню революцію я прибуду. Рустам, мав на увазі те, що ти сказав. І ще раз, про продаж землі не при цій владі, не реагуй так різко. Ну, при цій владі його і не буде. Чого треба про це боятися сказати, або боятися, щоб цього не було, нічого не буде. Ця влада і наступна влада, вони будуть в цьому сенсі мати, ну, тримати статус-кво. Тобто залишати все так, як воно є. Бо тоді, коли ці мораторії, воно начебто все державне, тоді вони можуть на ньому наживатися. А ви можете тільки, ну, дуля вам з маком під нос, розумієте? Тому вони будуть це залишати так, як воно є. Я б не боявся, що вони там дозволять якийсь продаж землі, тому що вони і так її використовують і повністю контролюють, задуривши народні маси про те, що ця земля народна. Та й все. Балаклава не заплановано зняти, а казав, що зніме, ні? Це провокація для чергового зниження рейтингу активістів.
Не знаю, звідки у вас ця інформація. Вже є якась перевірена, чи це версія? Ви кажіть, в мене така версія. І все. Семенченко, образ стиль Білла Балаклава. Ну. Рустам, ви зараз говорите, учите відговорки для трусів. Коли ви будете призивати к настоящим, правильним, не можу далі прочитати. Пан Віктор, не знаю, що ви хочете до мене донести. Люди, вчіть історію. Так же було при Гітлері. Землі з України вивозили вагонами. Так ви ще хочете того ж самого, ви маєте на увазі? Ну. Пані Надія, що ви написали 1861? Це що, коли цей рабство офіційно відмінили царський уряд? Може, я можу помилятися. Ви в чесність виборів вірите? Ваш рецепт. Я вірю в те, що вибори можна контролювати, можна вскрити махінації. Я вірю в це. Зачекайте, а які методи ви... Ви мене питаєте про рецепт. Я вам сказав, що два рецепти є. Майдан або вибори. Іншого рецепту немає. Ну, більш ніяких немає умов, щоб влада мінялася. Якщо ви забули, як прийшов до влади Порошенко, то він не прийшов до влади у результаті якогось перевороту чи революції навіть. Ну, вона вплинула, але він прийшов до влади у результаті чого? Виборів. Вибори відбулися, стала людина президентом. А виборів ще не було, він не був президентом. Був є, хтось там був виконуючим, да, хто там цей, Турчинов чи хто. О. Два засоби, Майдан або вибори. І навіть під час Майдану все одно вибори грають роль. Тобто, так, якщо подивитися так серйозно, то крім виборів взагалі ніякого більше шляху немає. І ви мене питаєте рецепт. Так я вас питаю рецепт. Коли ви кажете, що вибори нечесні, вибори не можна використовувати. Я правильно розумію вашу думку? Тобто, всі кажуть, ой, там приймати участь в виборах, значить грати по їхнім законам чи по їхнім правилам. Та зачекайте, ну ви ж дозволили, щоб ці закони затвердила там, я не знаю, Верховна Рада, Конституція, щоб це було прописано. Ви ж це дозволили. Ви навпаки, я приїхав у 15-му році, кажу, це не Конституція, це якесь, ну, Содом і Гомора. А мене почали всі там забивати, бити, клювати. Та ти що? На нашу Конституцію? Нам сказали, що вона найкраща в світі. Вам не сказали, що у вас тарифи найнизькі в світі? Вам не сказали, що розмитнення у вас саме класне в світі? Ні, такого вам не казали ще? Ну, почекайте, може скажуть. Мій рецепт. Я свій рецепт сказав. Це або революція і прихід до влади насильно. Ну, я не можу це навіть озвучувати або до цього закликати. Не тільки згідно українського законодавства. Також згідно американського законодавства. Щоб я до цього офіційно когось закликав, наприклад, сторінки Фейсбуку, то для мене для цього мені треба спеціальний дозвіл як учаснику якоїсь спецоперації від президента Сполучених Штатів Америки. В мене такого дозволу немає. Тому я не можу закликати до насильного повалення влади в Україні. А взагалі влада мінялася в Україні. Перевірте історію новітньої України за останні 27 років у результаті виборів. Чесні, нечесні, працюють, не працюють. Ну, не знаю. Ющенка ж вибрали якось. Там чесно його вибирали чи ні? Там же ж теж намагались підмахлювати. Саакашвілі обирали, теж намагалися підмахлювати. Від народу залежить, чи махльовка пройде, чи не пройде. А якщо ви кажете, та ні, та вони все одно нечесні. Я залишаюсь на дивані. Я запропонував на це. Запропонував гуртуватися конкретні підрозділи, конкретні національної народної армії. Для чого? Для того, щоб ці підрозділи можна було за одну годину відмобілізувати, коли це треба. За годину, за дві, щоб всі зібралися, де треба. Без базар-вокзал, без з'ясувань відносин. Без того, що ой, а я краще за тебе. Чому? Тому що є кодекс честі. Тому що є статут. Тому що це вже парамілітарна організація, де на цю маячню ніхто часу витрачати не буде. А всі патріоти будуть готові до дій. А дії під час виборів, ну як мінімум,
слідкувати за тим, щоб світло не пропало, щоб бюлетні не вкинули, конвоювати, якщо треба, дивитися, що вони далі роблять, екзит-пол зробити, щоб люди виходили, і хто голосує саме за... Ми тоді думали, що це бубенчик був, щоб вони казали, що да, ми голосували, давали свої дані, щоб ми потім могли порівняти. І все. Якщо хтось буде фальсифікувати вибори, і ми це продемонструємо, ну тоді у українського народу, я вважаю, є право на будь-які засоби, включно силові, для того, щоб все відбулося згідно Конституції, а не згідно тих, хто вирішить ці вибори сфальсифікувати. Народ України тоді може, навіть зі зброєю в руках, не кажучи вже про топори, вила, там, викрутки, що не є холодною зброєю, стати на захист Конституції. Він має на це повне право. Ось рецепт, який пропонує Ташбаєв. Но розбудова той ж самої армії, яку запропонував Ташбаєв, розбудувати до виборів, встигнути, тормозиться за того, що купа людей на вигласів і взагалі скандалістів, вже я мовчу про засланих, я мовчу про тих, хто свідомо там системно це робить, вони намагаються з'ясувати відносини з іншими патріотами, і вони намагаються розказати всім, хто там якийсь засланий агент, який Ташбаєв проєкт Держдепу, там, чи Медведчука, чи ще щось. Ну, купа всякої херні, замість того, щоб займатися справою. Та й все. Когось іго, когось там командиром не так назначили, когось ще щось так. От і все, чим, ну, щоб цей рецепт, ну, якби втілити в життя, я змушений займатися от такою маячнею. Це справжня маячня. Кріпосне право. Да, я зрозумів. 1861. Я спробую тепер запам'ятати. Рустам, а тут твої 2,5 закони гектара? Серйозно? 2,5 гектара? Прописка в мене житомирська. Це повинно бути в Житомирській області. Ну, добре, добре. Давайте цю Білоцерковську, нехай знайде мій пай і відновить справедливість. Ташбаєв, а що ти сам закінчив і коли? Пані Любов Іванова Білоус, я закінчив церковно-приходську школу в 1889 році. От. Я насправді дуже старий, я просто лежав в летаргічному сні, мене в капсулу таку поклали, і я там проспав 60 років. Потім мене розбудили, і оце я хожу і розумнічую тепер. Нахапався по вершками, хожу розумніч. Нащо вам моя освіта? Можна я скажу словами Авраама Лінкольна, коли він заповнював бумаги перед кожним судом, судовим засіданням, бо він працював адвокатом до того, як він, ну, почав займатися серйозною політикою. Він писав недостатньо, бо в нього не було вищої освіти навіть, щоб бути адвокатом. Але в нього була репутація абсолютно чесної людини, яка ніколи не бреше. Авраам Лінкольн, Honest Abe, в нього його так називали люди, чесний Abe, він був славетний на весь свій штат тоді, Іллінойс, народився він в Кентаккі, здається, а потім на всю країну він став відомим тим, що він був патологічно, як то кажуть, чесно. Він ніколи, ні в чому, жодній дрібнички не брехав. Це людину довело від адвоката, який навіть не мав рівень освіти для адвокатської діяльності, до президента країни, великого реформатора і того, хто врятував Юніон, тобто єдність Сполучених Штатів, не дав країні розколотися на дві держави. Бенджамін Френклін – це людина, яку ви можете побачити на 100-доларові купюри. Такий смішний дядечка, да? Дивиться на вас. 100-доларові купюри в житті хоч колись бачили чи тільки по телевізору? От. Якщо ви подивитесь на цього дядечку, то в нього було освіта 8 класів сучасної школи. 8 класів. Ця людина є великим політиком, одним з батьків-засновників американської держави, американської конституції, законів, які працюють по сьогодні. Так що, пані Любов, все, що я закінчив, я думаю, що вам треба в 3 рази більше там намагатися наздогнати, і все одно ви не наздогоните, поки ви не вилізете з совєтської системи освіти. Та й все. Ваша мати мала бути в селі в колгоспі чи бабуся. Тоді таким селянам дають землю. А вам, Рустам, здається,
А, то ми обличчям не вийшли. Ми не пролетарії, не селяни. А до кого ж я тоді відношусь? До цієї радянської інтелігенції? А радянській інтелігенції не давали нічого? Чи як? Ну ладно, я жартую, але мені самому цікаво. Ну всім же давали. Всім же давали. Там Попадополу ж роздавав. Рашка заплатила давно людям по 50-100 доларів за сотку паїв, а підписала договор оренди з правом викупу. Ну я не знаю, що там Рашка робила, що не Рашка. Яка різниця? Народ і нація. Ну, я думаю, є різниця. Національні гвардії, національні корпуси. Ну, Національну гвардію за американцями назвали, а від цього вона Національною гвардією справжньою не стала. Бо Національна справжня гвардія — це люди з народу, вони не можуть бити свій власний народ. Вони справді з народу, вони працюють, не в казармах сидять, а в казармах сидять лише там і займаються своєю службовою діяльністю лише 4 місяці на рік. А решту року вони працюють на своєму там підприємстві, піцерії чи ще десь. Тому вони є звичайними людьми, і вони ніколи не піднімуть якусь дубинку на когось, щоб на голову її опустити. А у вас не Національна гвардія, у вас радянські внутрішні війська, мусори. Мусори, хто сидів в в'язницях, він знає, що є кольорові мусори, тобто міліція, зараз це поліція називається, і є мусори. Просто мусори — це внутрішні війська. Вони охороняють ці в'язниці, знущаються, б'ють, катують ув'язнених. По сьогодні я впевнений, що там традиції незмінні. Вони і сьогодні можуть вийти з прапором своєї військової так званої частини, великі вояки проти беззбройних людей. І на цьому прапорі він червоний, на ньому серп і молот і всі діла. Нещодавно ж бачили цей клоунаду. Так що різниці між національним і народним, я вважаю, що є. Думаю, що людина в балаклаві, християнин, якому вже дістало, тому вся проповідь дуже зачепила всіх. Може бути. Може бути. Там з того ж боку прийшли і стріляють у вас. Хто? Мусульмані? Ну, може, там якісь і були, але там вони теж християні, начебто. Чи олігархи накрали і в і деклараціях всі громадяни побачили, як вони гарні. Ну, побачили далі що. Як зробити так, щоб відбулися перепис населення до виборів? Тим паче он зобов'язує це робити кожного. Так, не знаю, як це зробити. Прийти до влади, я думаю, перемогти всіх писиголовців. Бо, наприклад, коли дивишся перепис населення навіть в якомусь населеному пункті там Франції, Німеччини або Великобританії, ти бачиш, що це за даними ООН. Тобто ООН цим займається. Значить, Україна не підписала і не дозволяє ООН щось робити в цьому напрямку. Чи можна відмовитися від служби ДФС, передати фіскальну функцію банкам при безготівковому розрахунку? Ні. Податкова служба, це перевірено вже життям, повинна бути державним органом. Банки самі не проти того, щоб приховати свої прибутки. Но функцію передати колекції податків, то, що ви маєте на увазі, це те, що я казав про місцеві податки, які повинні збиратися не в кінці року або в кінці кварталу, а вони збираються безпреривно. Тобто кожного дня, коли людина з якогось середнього маленького бізнесу вносить гроші в банк, ці гроші вже відокремлені і йдуть окремо. Треба шукати достойну людину. Рустам, землю продавати можна, але маленькі участки землі. Пан Геннадій, а що робити іностранним інвесторам, які хочуть побудувати завод гігант? І їм треба 150 гектарів. Що їм треба? Тоді вишукувати кожного власника і підкупати його? Ну, це те, що буде відбуватися. Повинні давати йому якогось хабаря. Я можу продати все, крім сільськогосподарської землі. Ви на виглас. Марія Чорний, а я в Сполучених Штатах можу купити вільно і продати землю сільськогосподарського призначення. Чому? Тому що я або буду їй займатися і мати на ній ну, прибуткову якби цінність у вигляді продуктів якісь, да, там щось вирощувати.
Або якщо я цим не буду займатися, ні, ну не прийде ніяка державна якби інспекція і не скаже: ой, все, це земля в тебе забирається, тому що ти її не обробляєш. Ні, а просто я буду вимушений сплачувати податки, на які я не заробляю достатньо. Мені буде невигідно її мати. Тоді я повинен її продати. І її придбає, скоріш за все, людина, яка буде її обробляти. Тому розказувати, який я на виглас, будь ласка, не треба. Ви ще ніколи землею своєю власною українською не користувалися як справжні хазяї. Ніколи. І це ще дуже довго в перспективі не буде, якщо такі люди, як я, з таким баченням не прийдуть до влади. Тому перекладувати з хворої голови на здорову, будь ласка, не треба. Я в Америці землю купляв, я її продавав, і в мене її забирали, коли я не міг її, наприклад, заплатив. Збагатилася держава, збагатилася американська нація, я тільки загубив. Я навіть не був американським громадянином. Якісь ж лохи американці, да? Продають іноземцям землю. От. Ну, якщо порахувати всі фінансові операції, то американці непогано на мені поживилися. А я попав. Бо розуму не вистачило. От. Ну, чим більш категорична заява, тим більш мені все зрозуміло. Які можуть бути негативні емоції, ти розважився і ми розважились. У нас купа обмежень, є цільове призначення, але ніхто того не притримується, бо всі петяні друзяки. Ну, у вас є цільове призначення, але нема енфорсменту. Повинен бути енфорсмент. Якщо ви робите закон, по котрому люди повинні пересікати, перетинати перехрестя на зелене світло, а на червоне стояти, або якщо ти водій машини, то ти повинен контролювати тормоза своєї машини, щоб вона стояла. І ти це не виконуєш, то що відбувається дуже швидко? Покарання, да, у вигляді там поліцейської машини, штрафу. От. Саме так повинно бути в цьому. Якщо воно у вас не працює, якщо у вас Візантія, треба знати місцевого імператора або князя, і якщо ти його товариш, то тоді закон тобі написан, ну це зовсім інша тема тоді. То цю Візантійщину треба знищити. Рустам, робіть нам ще якісь екскурсії по Америці. Коли буде можливість? Сергій Щербіна. Правильно дуже пише пані Світлани. А у мого діда забрали землю, а сім'ю виселили в Сибір. Де моя хата дідова і земля дідова? Оце дуже правильне питання. Дуже правильне питання. Бо багато людей очки загорілися вже на халяву. А халява від кого дісталася, до речі? Від падіння режиму більшовиків. А режим більшовиків, на яких правах має цю землю? Розумієте? Там ще розбиратися і розбиратися, підіймати архіви і дивитися, у кого що по безпреділу забрали. Це повинно бути повернуто нащадкам, насамперед. І чи можуть ці нащадки цю землю продавати, чи вільно її розпоряджатися, я думаю, що однозначно. Однозначно, це навіть не обговорюється. Комуністи забігли як щури, як почули, що будуть змінювати декрет Леніна про землю. Ха-ха, пан Михаїл, з вами повністю погоджуюсь. Реєстрація всіх через нові технології блокчейн. Так, блокчейн обов'язково буде застосовано. Знову, якщо ми прийдемо до влади, то все кадастри, всі ці права власності, це все ми будемо обов'язково використовувати bulletproof technology, тобто кулі непробиваємо технологію під назвою блокчейн. Тому що там неможливо, коли використовується блокчейн, неможливі фальсифікації. А фальсифікація – це є одна з величезних проблем, яка це один з стовпів, який підтримує корупцію в Україні. Ми цей стовп повинні підпиляти, повалити, знищити, перетворити в труху, щоб він ніколи не повстав знову. Блокчейн і є цією технологією, цим засобом. Там не треба нікому читати лекції. Там просто його запровадив і немає значення, ти порядний чи не дуже. Блокчейн все зробить як треба. Віктор Будніцький. Пендоси нами керують. Ну, вами може і керують, пан Віктор, я ж не знаю.
піндосів дозволу в туалет сходити просите, чи що? Любов Іванова Білоус, ти всіх змішуєш зі мною, а ти сам що закінчив, чому не відповідаєш? Любов Іванова Білоус, я всіх зі мною не змішую, не треба тут комуністичну свою херню пропагувати. Я людей ділю на розумних і не дуже, на порядних і не дуже, і зовсім непорядних, і на освічених і неосвічених. І якщо у вас якісь з цим проблеми, я вас заблокую і до побачення. Царська кислота, сірчано-азотна. Да, щось таке. Пропаганда продажу землі недоречна, Любов Соловей пише. Ну, товариш Соловей, може ви і праві. Поправте Маузер, будь ласка. Що ви далі пишете? США не Україна? Да, США не Україна. В США це вільна країна вільних людей. Land of the free, земля вільних, home, тут все зеркально, home of the brave. Домівка сміливих. Ось що таке Америка. Да, а Україна ще не така. У нас своя історія, своє відношення до землі. А що ви кажете? Ви такі особисті. А чого ж українці так заможно в США живуть, скажіть мені? Вони ж не такі. В них вже 4 роки, і вони попутані з 5 ногами, як я розумію. Своя історія, свої особливості. А що ж вони так заможні в Америці живуть? Бо в Америці українець може придбати землю, стати фермером, якщо він хоче. Ну вони і фермерство навіть не дуже поспішають. Вони ж так до землі, такі ж фермери всі. Ну щось вони не поспішають фермерством займатися. Вони набагато більш високими технологіями займаються. І дуже заможні живуть. Українська діаспора, ну вибачте мене, на яких машинах вони там в Чикаго поз'їжджалися на цей фестиваль? Які там гроші задіяні, які там церкви, які в них стоять і все таке. А ви особливі, да, от Америка це не США. Це хто? Це більшовики розказали? Товариш Соловій, поправте Маузер, я ж вам сказав. Ображайтесь, мені все одно. Ви можете ображатися 10 разів. Тільки ви є носієм більшовицької якоїсь думки, ідеї, лозунгу, я буду вас всіх називати товаришами, Маузери, Коженки і всі ці діла. Бо, ну а як з вами? Як оце ваше, ну я не знаю, як це назвати, оце, як ці апельсини обколоти. Як ще, ну я повинен глузувати тоді з вас, знущатися. Може тоді у вас образа якась підніметься там, і ви там почнете якось по-іншому може на це дивитися. А може ні. Може ви там зашорені і все. Ну яка різниця. Тоді хай інші подивляться на ваше невигластво. Пропаганда продажу землі недоречна. Зрозумійте одну аксіому. Не буде вільного ринку землі, не буде могутньої економіки. Вам треба могутня економіка, чи вам треба, ну, якась там економіка? Ну, щось таке. От, ну, трошки, ну, там гречечки, там десь картопельку посадимо, якось пережимо зиму. Така вам треба економіка? Тоді да. Тоді недоречно розмовляти про вільну продаж землі. Тоді нехай жінка головного військового прокурора Матіуса продовжує накопичувати свої мільйони доларів на українській землі, яка начебто там щось там оренда, щось там вона державна, користуючись своїм положенням жінки державного службовця. А ви, ну, смокчіть ці смоктунчики, чи як назвати ці, чупа-чупси. Ну що я, ну я намагаюсь вас робити, ну, заможніми, а ви не хочете. То я ж не можу, і мене в Нью-Мексико вчили ковбої. Ти коняк можеш підвести до води, но змусити напитися її ти не зможеш. Ну то хай буде так. Ну, я буду казати про Маузери, там, Коженки, обов'язково. Хоча б для тих, хто коливається, для тих, хто намагається розібратися. Зачекайте. Ну, тут начебто і правильно кажуть, і наша земля. І оформити треба було, мабуть, щось не оформлено. І печатка там кудись закотилася. І громади, це ж наше самоуправління. А тут Ташбаєв щось бере і топчеться по цьому всьому. І якось рве на шматки. Ну, треба і тих послухати, і тих зробити висновки. Тому я кажу про Маузери, Коженки і все, щоб люди більше і краще розуміли. На якій позиції ви насправді стоїте? Ви стоїте на позиції комунізму. Я це називаю неокомунізм, тобто новітній комунізм. Ви хочете побудувати успішну економічну Україну, використовуючи комуністичні догми і комуністичні засоби. У вас це не вийде, цього не буде. Навіть комуністичний Китай від цього давним-давно відійшов і віддав приватне користування дуже багато чого. І включно землю, до речі. А ви ніяк до цього підійти не можете. Ви ніяк не можете розпрощатися з комуністичними штампами, які вам
викарбували там, загартували ваші свідомості і все, їх вже не викоржиш звідтіля, я так розумію. Жінка Януковича про наколоті апельсини розказала? Ну прикольно, да, вони там, там сімейка ще тих, да. Ну я десь чув колись, але я не знав, хто розказував. То як це влаштувати? А, це до Романа. Степан Демура. А, Степан Демура, він хіба українець? Ну, може, етнічний, а щось я думав, що він з Росією щось пов'язаний. Рустам, ти себе не бережеш, коли ти відпочиваєш? Я зараз відпочиваю. Для революції повинна бути створена організація у вигляді ОНА. Абсолютно правильно. У вигляді парамілітарна організація, яка об'єднує різних людей, яких можна мобілізувати, яких можна ну, надати військовий наказ, і ці люди цей наказ виконують. А не бігати і самоорганізовуватися там десь по якимсь приміщенням, коли вже ваших співгромадян розстрілюють як худобу на Майдані якомусь. Розумієте? На якійсь площі, на якійсь вулицях їх просто як худобу розстрілюють. А ви тільки тоді до вас доходить, о, це ж треба організуватися. Ні. До цього моменту, якщо, не дай Боже, він настане, я маю на увазі кровопролиття. І дай Бог, щоб він настав, я маю на увазі зміну і відміну олігархічного правління в Україні, до цього моменту треба бути організаційно готовим, загартованим морально, розуміти чітко нашу мету, розуміти чітко, яку економіку ми будуємо, розуміти чітко, що повинен як кінечний продукт нашої влади отримати пересічний українець. Тоді буде єдність. І до цього ще це все скріпити цементом у вигляді правди. Тоді буде єдність, тоді буде результат. Я є американцем, хто це не розуміє. Я звик працювати на результат. Ми всі тут заточені на результат. Ми беремо результат, який ми хочемо отримати, і від нього розбудовуємо технологію. У вас беруть, що б їм хотілося б мати, і починають з нуля щось будувати, намагаються туди впертися в ту точку. Це так не працює. Один із пунктів безкровної війни – розвитку народу, чувство війни і ущербності. 90% времени. Не знаю, пан Віктор, що ви там пропагуєте, яка там ущербність і вина. Вина на всіх лежить і ущербно дуже багато. А, це Віктор, який заявляє, що американці керують всім. Ну, фірми Терекс, грузовики, ваз перевезені 350 тонн. Там дизельні мотори, електромотор на задніх осях. Ну, різні є. Тут є Caterpillar, тут є Liebherr канадський і Komatsu. Komatsu, ну, японський, не пам'ятаю, чи Komatsu, чи якийсь інший литовник. Дуже потужні траки, так. Да. Так, Білу заблокував. Я бачу, вона дуже активно тут щось. Вже піде розказувати, як вона... Вона задавала новинні запитання, а Ташбаєв такий підіраст, ніяк на них не відповідав і взагалі заблокував мене за те, що я маю свою власну думку. Вже по накатаному. Та чому ж, виходить вже такий закон, всім громадянам України по 2 гектари землі повинно вистачити. Ну 2 гектари це, ну, якби нормально. Де мої 2,5 гектара? Пані Ріма Білоцерковська, знайдіть, будь ласка, зробіть таку послугу. По 2 раба? Ну, якщо раби ще будуть, це взагалі кайф. Я тут буду позаду валятися, а вони хай за кермом зміняються. Треба згадати помилки всіх революцій, зробити висновок. До виборів треба готуватися. Пане Рустам, чи відома вам така організація США Корпус Мира? Peace Corps? Так, це дуже-дуже відома, дуже потужна організація. Їде до нас представник. Добре, поспілкуйтеся.
Це дуже-дуже потужна організація, яка фінансується також з державного фонду. Чи може влада заблокувати Facebook? Яка влада? Американська чи українська? Американська може, тому що діяльність Фейсбуку проходить на американських серверах, який є юрисдикцією Федеральної бюро розслідувань і інших силових структур Сполучених Штатів Америки. Влада українська може на території України на своїх серверах, наприклад, або там, ну, мережі інтернетні, щось заблокувати. Я думаю, що може. Ну, не буде. Бо тоді американський уряд не зрозуміє, що це було таке. Побачить цьому, що свободу слова порушують. Паї давали спочатку тільки колгоспникам. Не був колгоспником. Пролетів. А потім бюджетником. Теж не був бюджетником. Теж пролетів. А мені що? А де ж справедливість, я не поняв. Але жителям цього ж села. Зачекайте, а я на селі мешкав, я в Житомирі мешкав. Що, нема пая ніякого мені тоді? Чи як? Щось я не зрозумів. А там 52 мільйони, там 16 кілограм золота якось ділили. А мені що? У мене житомирська прописка. Мені що? Що, все? Знову мордою не вийшов. Я от все життя в мене таке було. Там не встиг, там мордою не вийшов, там якийсь... Начебто українець, да, прізвище не українське, да, там ще щось не так. Ну це капець якийсь. Тільки в Америці мене ніхто не питав, ну тут ніхто нічого не обіцяє, тут все від тебе залежить. Я що, пролетів мимо свого пая? Будь ласка, представники тергромад, розберіться з моїм паєм, я вас дуже прошу. Анна Вовк, коли я була дитиною, у мене була викладачка, американка з корпусу миру. Да. Це серйозна організація. Це... Радгосникам паї не давали. Ну я і радгосникам не був. Не тільки паї. Був такий движ. Давали по 2 га на кожного громадянина. Я знаю таких людей, які отримали. Слухайте, ну я нічого не отримав. Я відчуваю себе зараз... О, Раса Латаша треба тегнути, нарешті він мене впізнав у Фейсбук. О. Вираз «клей, що склеїть націю» – це з фільму «Білий шторм». Пан Тарас, чесно кажучи, ніякого «Білого шторму» ніколи не бачив, я не знаю, що це означає. Ну, це мій вираз, власний. Що правда є клеєм, який склеїть нас разом, це є мій власний вираз. Я цей фільм не знаю. Це про що? Про Білу гвардію, про революцію чи про що? Об'ясніть, що буде завтра на Михайловській площаді. Я так розумію, на Михайловській площаді завтра, ну як я розумію, зберуться, ну, люди різні, які побачили відео Білої Балаклави, вийшло 3 відео, він закликає до єднання, до того, щоб всі зібралися, прийшли на Михайловську площу. Також він сказав там про наміри звільнення всіх, ну, сказав, як мінімум на території Києва, а це, одразу кажу, декілька СІЗО, звільнення політв'язнів на території Києва, як я почув від нього, до кінця місяця, тобто до там 30-го чи 31-го, скільки там в листопаді днів. І що молебень буде, потім там буде віче, а потім буде, як я розумію, революція або штурм. І все. Там буде Василь Люберець, в якого є програма неокомунізму, бо землю там продавати не можна. Землю ми дурним американцям всім дамо в оренду, і на цю оренду будемо жити. Нам вареники будуть самі в сметану ляпатися і в рота летіти. От. Ну що ще? Ну, знаючи організаційні здібності пана Василя Люберця, я точно знаю, що нічого не буде. А якщо з ним пов'язані люди, які трошки краще за нього можуть щось організувати, то, ну, будуть мітинги, будуть красиві слова, будуть банду геть. Я не знав, до речі, що банда геть це ще з 4-го року звучить чи раніше. Буде банда геть. Будуть урочисто робити імпічмент Порошенку.
Я думаю, що Порошенко під фейковим аккаунтом, ну, включиться стрім і буде ржати, сидіти, просто ржати. Він буде сидіти і з кимось з своїх помічників знущатися над тим, що там відбувається. Ну, то таке діло. От. Потім там оголосять про відставку Кабінету міністрів в обхід Конституції, бо в Конституції прописано, яким самим чином вони повинні йти в відставку. І щось оголосять, нелегітимність, ну вона є нелегітимність Верховної Ради. Це сталося тоді, коли коаліція розвалилася, але вони швиденько там все замарафетили, заштукатурили і зробили вигляд, що коаліція існує. І всі, абсолютно всі закони, які з того дня прийняті Верховною Радою, вони юридично, це любий студент початкових курсів любої law school на Заході легко докаже, вони є нелегітимними. Ну то де-факто. А що там буде? Там будуть оголошувати, що, коротше, розпуск, я так розумію, Верховної Ради. А яким чином це станеться, я не знаю. Тобто вони оголосять, що вони її розпустили, а Верховна Рада збереться наступного дня. І далі що? Мені цікаво, що вони зроблять. То й все. Так, Марія Чорний пише. Саме жінка Матіуса отримує офіційну землю, а я буду смоктати чупа-чупс. А землю отримати буде неможливо за законами, які я буду пропонувати. Землю можна буде придбати. А жінка Матіоса не може придбати землю. Чому? Тому що я впевнений в тому, що вона буде сидіти в концтаборі, в фільтраційному таборі, за колічим дротом, в окремому таборі від свого чоловіка, який буде сидіти в другому концентраційному таборі. І вони з іншими своїми членами сім'ї, родичами та співпрацівниками одне на одно будуть сльозами на очах стучати, розказувати все один про одного, аби їхню сраку покарали трошки менше, ніж інші. Пан Матіос у нас піде на каторжні роботи. Охороняти його будуть, я думаю, Руслан Оніщенко та хлопці з Торнадо. Я особисто буду рекомендувати їм подати заяви на вишкіл, на вступ і вишкіл в нову, абсолютно нову силову структуру України під назвою Департамент корекції, яка буде займатися охороною ув'язнених та каторжан. Пан цей затіхарений гей, там як очки блищать, вкрадчивий голос, походочка, оці всі, це, ну я геїв впізнаю дуже швидко. На прізвище Матіас, він буде махати киркою, розбудовувати шляхи. Я був в Нікополі 2 роки тому, і мені треба було на БМВ швидко виїхати за кордон і знову заїхати. І я збирався там поїхати, а мені сказали, куди ти їдеш, там дороги нема. Це був Нікополь, це яка область, Миколаївська чи Херсонська, я не знаю. Ну, я думаю, що саме на той ділянці, де мені треба було поїхати, а мені сказали, ти що, там нема дороги. Ну, там як снарядами все перекопано, там просто, от там от пан Матіус буде працювати. От, а тому, що він піде під конфіскацію, все, що в них є, як в Україні, так і на закордонних рахунках, то у пані жінки Матіуса просто не буде грошей, щоб придбати офіційну землю. В неї просто не буде грошей на це, по-перше. По-друге, в неї не буде на це можливості. Тому що тим людям, які будуть ув'язнені, їм буде заборонено робити будь-які операції фінансові, навіть через своїх довірених осіб, або за допомогою там довіреності на адвоката чи ще чогось. Зрозуміло вам, пане Марія? Це в вашому світі все дуже просто, наївно і, ну, як гумове каченя в ванні плаває, да? В моєму світі я витратив роки на те, щоб вивчити, як з цією проблемою впоралися інші. Роки я витратив. Те, на що у вас зараз 5 хвилин уваги вашої, якби, ну, ви про це почали зараз розмірковувати, да, і вам нема що сказати, ви починаєте, та все одно вона все отримає, в мене нічого не буде. В мене на це, на підготовку до цього моменту, до цього відповіді на ваше запитання пішли роки. Тому я дуже добре знаю, що вам відповісти. Я вам гарантую, що жінка Матіуса не зможе нічого, ви кажете, отримати, це у вас більшовицька ця херня. Що значить отримати? Треба придбати, а не отримати. От. А вона придбати нічого не зможе. Не буде ані грошей, ані можливості. Вона буде в злиднях, в
полосаті робі працювати на каторжних роботах разом зі своїм чоловіком. Ну, щоб вони могли бачитися, іноді це в них вже забрати не можна. Все. Яким чином вона придбає ту же саму землю? Ніяк. На цій землі будуть хазяйнувати такі люди, як ви. Після того, як ви зможете її придбати, або маючи на це гроші одразу, або якщо ви гарантуєте те, що ви будете займатися по призначенню саме сільськогосподарською діяльністю, підете в якусь, ми будемо робити якісь сільхозакадемії, короткочасні курси там на 3 місяці, ще що, щоб ви розуміли сучасні технології, щоб на цією землею не знущатися і всі соки з неї, як то кажуть, не забирати, а правильно вести це хазяйство. І тоді, по закінченню курсів, та коли ви подасте декларацію про свої доходи там за останні 3 роки і продемонструєте, що у вас мало грошей, але є велике бажання, тоді ви отримуєте безвідсоткову позику від приватного банку, але під контролем держави це все буде відбуватися, і вас будуть контролювати, щоб ви займалися саме сільськогосподарською діяльністю, а не розрізали це на окремі гектари і не почали спекулювати, перепродавати цю землю. Я пропоную саме це. Я думаю, що саме так і станеться. Треба тільки дійти до влади. Ну, щоб дійти до влади, треба вам особисто і купи інших людей це все розжувати і пояснити. Повинно бути так. Тоді воно запрацює. Все інше це різновид там комунізму або посткомуністичного корупційного суспільства. І те не є ефективним. Комуністи програли гонку зброй, а посткомуністичне суспільство – це взагалі капець. Ну, ви його бачите, наслідки його кожного дня, коли виходите з дому на вулиці. Росіянин Степан Демура і в Москві живе. Да, ну то при чому тут Степан Демура? Не царська кислота, а царська водка. Розчиняє золото, так у Ленінграді ховалось золото. Ну, я чув щось про це, да. Є мікс кислот, який розчиняє золото. Да. Після пограбунку з приватизації люди просто бояться, що так само станеться з землею. Ну, тоді не треба не виходити з хати, а лягати та вмирати в самому ліжку. Бо можеш вмерти не в ліжку, а десь ще. Правильно? Америка теж починала з бандитизму. Пан Іван Загоруй. Не бандитизм, а бандитизм. Ідіть, будь ласка, давайте зробимо так. Ідіть кудись на 3 місяці, блокувати я вас не буду. І повертайтеся, коли ви хоча б на рівні школяра 5, 6, 7 класу української школи навчитеся писати грамотно. Тоді ми будемо з вами розмовляти. І коли ви будете мені розказувати про Америку, я прошу вас дати мені матеріали, які ви вивчили. Ці матеріали ви повинні вивчити на оригінальній мові, тобто на американській, англійській. Добре? Тоді, тільки тоді я з вами почну розмовляти. Ви все лізете в якусь зі мною дискусію. Повторюю, я не можу дискусувати з хлопчиком, ну там, 3-річним. Ну добре, в вашому випадку 7-річним, який слово бандитизм написати не може грамотно. Що з кандидатом? Пане Юрій, нічого. Насправді, більша частина землі сільськогосподарського призначення вже давно в приватній власності. Пані Людмила Боченко, скоріш за все, воно і так. Но те, що пропоную я, воно встановить чіткий порядок використовування і передачі власності цієї землі. А не буде якісь жінки державних чиновників будуть ставати мільйонерами, купляти яхти. І не буде цих рейдерських захоплень, не буде цих віджаті, не буде тиску гігантського на фермерів і шантажу. Всі ці процеси, які збагачують окремих осіб, але за котрих економіка країни бідніше, все це одразу їх знищить. Цього просто ну, не буде умов для цього корупційного болота. Ростама, нову статтю про дзвон Бубенчиков читав. Ну, пані Людмила Федоренко, мені показала свою статтю. Там нема що читати, там якась людина підписалася, чи Іван Петров, чи Петро Іванов, чи що там, чи Петренко. Розумієте, це вже стосується зовсім іншої категорії. Це стосується категорії реформи засобів масової інформації в Україні. Я пропоную, буду пропонувати в своїй політичній програмі, щоб журналісти України матеріально відповідали за правдивість своїх
слів. Матеріально відповідали за той матеріал, який вони викладають. Бо те, що я там прочитав, це смішались в кучу коні люди. Да? Людина надергала чогось, якийсь там сенсаційних топіків, які абсолютно нічим ніколи ніхто навіть не напружився перевірити, чи це воно так, чи це воно не так. І з цього побудував вже нову якусь брехню. Коли таке видавництво, це Ліга, здається, УА, чи що це таке, та і купа ціла. Вони, до речі, входять в список одних самих брехливих цих джерел. Схоже, що працюють або на владу, або на мусарів, ну там воно майже одно і те ж. І коли ці видавництва будуть матеріально відповідати за ті матеріали, які вони публікують, тоді ви побачите, інформаційний простір України зміниться на набагато кращий, набагато якісніший. Ви будете читати новини і ви будете знати, що це не фейкові новини, а справжні. Тому що якщо деякі люди побачать, що це фейк, вигадано, вони зможуть туди запустити механізм збанкручення такого видавництва. Фактично збанкручення. Їм ніхто не дозволить робити якусь товку. Ми зробимо відповідний закон, де в них товариство з обмеженою відповідальністю. Ні, вони себе за брехню повинні знімати останні труси. От тоді вони подумають, чи правду писати, чи заказуху джинсу. І, бо ці повії, четверта гірка влади в Україні перетворилася за винятком декількох осіб, яких можна перелікувати на пальцях однієї руки, перетворилося на цей дом терпімості, на якийсь публічний дом. І всі ці парфури за гроші, ну, що хочуть, те й друкують, що хочуть, те й публікують. Ми обов'язково повинні внести закон про те, що видавництва і окремі журналісти, як конкретно автори, які підписують своє авторство, фінансово відповідають за правдивість матеріалів, які вони викладають. Ви побачите, журналістика України одразу стане сучасною, чесною, прозорою і справедливою, а не буде це замовлення одного клану проти другого клану, чи там, щоб затопити якогось активіста, чи обісрати якогось народного героя, чи ще когось, щоб зробити йому негативний імідж. Це все дуже швидко закінчиться. Паювання зроблене з великими порушеннями. Ну, з цим треба розбиратися. Що співбесідами на посаду єдиного кандидата? Я ні за ким бігати не буду і за руку нікого дергати не буду. Якщо є в кого якісь думки, якщо хтось може зв'язатися з цими ж людьми, які озвучувалися, будь ласка, зв'язуйтеся, пропонуйте. Будемо списуватися, я відкритий для спілкування з будь-ким. Будемо якось планувати це і робити, значить, ці етери, співбесіди і вирішувати. Цілком можливо, що є людина, яку ми не догляділи як людину, на яку справді треба зробити свою ставку. У нас подвійне громадянство заборонено, ніяких паїв. Ну, і що тепер? Так зачекайте, що значить заборонено? У вас в Конституції написано, що якби його не повинно бути, то, ну, подвійне, то що мені зробити потрійне? Я можу за 5 тисяч доларів купити собі румунське. Пані Людмила, давайте я румунське куплю собі, як там цей, хто? Цей, власник 1 плюс 1, як Коломойський. Коломойський зробив собі під потрійне, і все, питань нема. Ви розумієте цю маячню? Подвійне заборонено. Ну, добре, зроблю потрійне. Далі все, я вже легітимний становлюсь зразу, так? Да? На кумечню прописала, це капець. Я ж вам писала, що поїдь тільки колгоспникам, вам пай не положено. Ну, не колгоспник я, ну. Мене завжди кумарило копати ту картоплю. Рустам, може встигнемо розкрутити кандидата від руху за допомогою бомбезної програми розвитку України? Дивіться. Не думаю, що ми встигнемо розкрутити абсолютно невідому людину. Це раз. Нам треба пройти серйозний відсотковий бар'єр. Бомбезна ця програма, так, вона зробить хвилі, але що стане одразу, я вам одразу поясню. Сили реакції всіх різновидів лівацтва, вони почнуть розказувати страшилки. Вони почнуть з цієї програми робити
Деякі варіантів є. Є варіант, що вони почнуть, ну, саме великі ідіоти почнуть розказувати, що це московська програма, що, ну, не може бути, бо вона абсолютно антимосковська і протилежна тому, що Москва, якби, ну, вважає за свої цінності. Такі, не такі вже зовсім дурні, вони почнуть казати, що це програма захоплення там Ротшильдами, да, цими імперіалістами України. Да? І оце Ташбаєв, ну ви ж бачите, він же з Америки, там Держдеп десь пов'язаний і все таке. От, вони це будуть казати. От, і останні, в кого нема вже ніяких там якби аргументів, вони будуть давити на гордість, на відчуття незалежності, якого насправді ж немає фактично. На те, що це наша земелька, це наше те, оце вони хочуть те, вони хочуть те. Ну, такі кампанії будуть обов'язково. Ну, багато цього буде перекрито чіткими прописаними пунктами про те, яким чином буде поборено корупцію. Не тим Гогель-Могель французький, який Терещенко там розписав у себе, не тими якимись закликами на ентузіазм, як розписала «Свобода», а конкретними кроками, конкретними діями, конкретними реформами, які треба зробити. І це, ну, на, там ставка йде на настільки свідомість людей, тому що свідомість досить, ну, на низькому рівні, а ставка буде йти саме на технічні, технократичні засоби, які зроблять, ну, будь-які корупційні ризики досить низькими і унеможливі багато з них. Але не забувайте, що якщо ви навіть уявите, що завтра всі ці закони будуть створені і вступлять в силу, за моїми підрахунками, щоб повністю позбавити Україну від корупції, треба ще 80 років приблизно. 80 років ще треба приблизно. Може трошки менше, із-за того, що технології теж будуть покращуватися. Тобто це корупційна складова настільки в свідомості українців запрограмована, ну, піти вчителю подякувати, да, лікарю, медсестрі, знайому звернутися, коли треба вирішити якесь питання, десь щось там приховати, десь щось там потягнути. Це настільки розвинуто, що це треба зміна поколінь. Фактично зміна поколінь. Це займе довгий час. Но наша задача не в тому, щоб повністю знищити корупцію за 5 днів. Це, ну, абсолютно неможливо. Но наша задача за період від півроку до 3 років абсолютно зменшити вплив корупції, корупційної складової в українському суспільстві на розвиток економіки, насамперед економіки країни. Це ми зробити можемо за допомогою саме цих засобів технократичних і політичних. Це все можна зробити. Ну, для цього треба прийняти цю програму і після цього шукати методи, як цю програму запровадити. Звісно, що запровадити цю програму зможе тільки ті, хто в неї вірить, хто візьме її як, ну, керівництво, да, для своєї діяльності. І це насамперед люди руху. Може, з якихось ще політичних сил люди підтягнуться, коли вже її прочитають, ознайомляться, і в них вже більш така повна картина стане. Ну, повторюю, багато реакційних сил будуть намагатися забалакати українців, все це перетворити в чвари, намалювати це солом'яне пугало огородне, що ой, це ж вони нашу земельку, ой, це ж вони наше те, оце вони те, а це ж нам належить, а от вони хочуть, щоб це було там все, а взагалі імперіалісти, а взагалі там капіталісти, і ці американці з сигарами, і цими циліндрами на цих каділаках, ну все як більшовики вчили в 20-х роках, те ж саме, все вони будуть використовувати, і багато людей на це поведеться. Купа людей поведеться просто на те, що скажуть, ой, програму написав якийсь узбек, для них цього достатньо, їм не треба її читати, їм достатньо слово узбек, щоб вже її не читати, наприклад, розумієте, ну, що поробиш. Ну, я сподіваюся, що якщо не більша частина розумних думаючих людей, то досить велика частина ознайомиться з цією програмою, і чим далі вони будуть її перечитувати і порівнювати з пропозиціями інших політичних сил, з кроками інших політичних сил, тим більше вони будуть впевнені в тому, що саме ця програма, саме цей алгоритм дій має право на життя і здатні змінити життя усіх. Життя усіх мешканців України. Кому погіршити, хто вже трошки зарвався, да?
А кому покращити? Бо вони вже на такому дні, що там тільки вверх вже дорога залишилась, там вже нижче, тільки вже ну, в труну лягати, да, в землю закопувати. Ну, так що, ну, будемо дивитися. Програма буде опублікована в січні. І з цього моменту розкрутити. Ну, не знаю, все можливо, це Україна. В Україні можливі вибухові соціальні процеси. Но, будучи реалістом, який заточений на результат, я скажу одне, що бубенчик вкрав у нас те, що ніколи вже не повернути назад. Ніколи не повернути назад. А чекати ще 5 років – це така справа. Ну, за 5 років ми розбудуємо організацію, будемо набагато більш, я впевнений, могутніми і впевненими собі. І еліту буде вигартовано, і у нас буде достатньо часу. Но 5 років втрачати на боротьбу, конспіративну роботу, а саме головне, за ці 5 років якісь діти не народяться за цієї ситуації медичної, якісь наші герої загинуть, хтось за кордона уїде, хтось ще щось. Це, ну, болісно про це навіть думати. Ну, бачите, одна людина, за яких в сранах, 7 тисяч доларів, навіть, ну, я в шоці, що у людини навіть в голові ніколи не зареєструвалось масштаб перспективи тих подій, до яких він був би причетний. Навіть до цього ніколи не дійшло. Все дійшло до всраних 7 тисяч доларів і робити всіх, хто вимагає від нього зовсім іншої поведінки, робити з нетворою. От і вся Україна понад усе. Ну, що я можу сказати? Я дещо шокований, да. Я очікував кооперації, я очікував визнання помилки, якщо це помилка. Я очікував. Якщо цього немає, то це або, ну, абсолютна тупість, така, що навіть розглядати її не змогли одразу. Настільки не віриться, що людина може бути настільки тупою. А якщо це не тупість, то це тоді навмисні дії. І тоді залишається думати лише про те, що людину підвісили за яйця, прокуратура, слідчі органи, як це вони робили з багатьма іншими, теж людьми, яких я навіть особисто знаю, і включили режим, що якщо ти робиш те, що ми тобі кажемо, то ми не даємо хід справі. Це їх любимий якби метод, вони постійно використовують. І тоді я можу думати лише про це, бо мені важко повірити, що людина свідомо на все це пішла. Це або тупість запредельна, або підвішена за яйця людина, яка вимушена там заради безпеки своєї сім'ї, наприклад, іти на поводу цих органів. Якщо знайдете вільну землю і напишете заяву, то дадуть, тільки де шукати? В Карпатах! Криївку будемо на моєму паю будувати, трьохетажну під землю. Ось що ми будемо робити, щось знайдемо. Які книги ви порадили прочитати, художня чи інша література? Я раджу читати спогади. Переклади є українською, російською, для цього вам треба вже знати російську мову. І дивитися, якщо ви російською мовою будете читати книжки, дивіться, щоб було поменше примічання автора чи редактора. Вони дуже люблять там примічання редактора. Якщо в книжці багато примічання редактора, то це означає, що цю книжку вже покромсали, і все, що там людина все одно якби в тексту, ну, вже не викинеш, то вони починають там поправляти. Це така більшовицька, дуже некрасива звичка, і таку книжку читати неможливо, я повторю. Читайте книжки, спогади людей, які були пов'язані як в національно-визвольному русі України, так і тих, хто з ним боровся. Там дуже багато цікавих речей, які нам, як людям, які хочуть щось змінити в країні, ну, дуже необхідно знати. Це перший пріоритет. Другий пріоритет – читайте історію, також викладено правильно. Краще всього не з якоїсь там редакції, а саме спогадів учасників. Другу світову війну читайте, революції різні, все це обов'язково треба знати.
По економіці, скажімо так, там читати, люди, які думають, що я прочитаю 2-3 книжки і стану спеціалістом по економіці, ці люди дуже сильно помиляються. По економіці треба вчити економіку в сучасному навчальному закладі, обов'язково. Там це відпрацьований процес, відпрацьовані матеріали, їх багато. Вивчити, що таке було, як це називається, я навіть і англійською вже забув. Exceptionalism, Dutch and British exceptionalism, наприклад, вчити. Це все історія, там історія пов'язана з економікою. Тобто Dutch – це Голландія, а не датчані, до речі. Не Данія, а Голландія. Голландський та британський exceptionalism – виключність. Тобто вони проводили свою політику економічну, і політика взагалі як політика в них дуже відрізнялася від європейських країн. Ви пам'ятаєте, голландські колонії, як було багато, да, британські колонії. Саме це призвело до більш бурхливого розвитку їх торгівельних зв'язків, економіки і впливу. Звісно, Голландія потім це втратила, а Британія це зберегла. Це, я вам кажу, просто одну з глав таких, які це все треба вивчати. Ви в книжках звичайних цього не прочитаєте. Художні книжки потрібні, я вважаю, тільки для розваг. Або знову пов'язані якимись історичними подіями. На художніх книжках іде гіпербола, прикрашення для того, щоб було цікавіше, щоб був більш цікавий якби, сюжет. Руслан Ташбаєв, прислухайтесь, будь ласка, ви даєте добру, хорошу інформацію, але багато слів. Скільки є. Так. Анжеліка Дубовік, я з Нікополя. Дніпро-Нікополь траса, да? Добре. А пай моєї бабушки отніміть? Пан Ігор, а при чому тут пай вашої бабушки? А чого ви взагалі спілкуєтесь зі мною російською мовою? Ви росіянин? От я не можу зрозуміти. Ви себе вважаєте українцем? Почитайте Валеру Ананіва, який спілкувався виключно російською і перейшов на українську нещодавно. Він подорожував по світу. Він був там в Німеччині, Франції. І ви знаєте, саме там йому прийшла ідея переходити на українську мову. Подобається, не подобається, зручно, незручно. Зараз перейшов і нормально себе відчуває. Чому? Тому що люди не могли зрозуміти. Його приймали за росіянина постійно. Йому це було образливо, тому що він ветеран все ж таки війни з Росією на українській стороні. Ви українець? Чому ви не використовуєте українську мову? Не треба тільки мені розказувати, що там розкол, ще якесь там, що мовне питання. Нема ніякого мовного питання. Взагалі немає ніякого мовного питання. Є мова росіян, є мова радянських людей. Вона є російською мовою. І є мова українців, яке може бути мовне питання. А чому я так ставлю це питання? І ви зараз можете сказати, а що це Рустам не відповідає на моє пряме запитання про мою бабушку? А тому що, коли ви підтримуєте свою свідомість в російськомовному середовищі, ви становитесь ідіотом. Чому? Тому що ви звикаєте до брехні, до перетусовки, до маніпуляцій, до перебільшення, до того, щоб вставляти в слова співрозмовника те, що він не казав. Це у росіян та людей, які користуються російською мовою та літературою, вважається за стандарт. Це вважається нормальним. На англійській мові це вважається ганебним. Коли я спілкуюсь з англомовними людьми, я таких явищ не бачу. Українськомовне середовище зараз бореться, щоб цього позбавитися. І в українськомовному середовищі набагато більше мудрості, я б сказав, і все ж таки менше. Теж вони жертви цих всіх російського впливу, але вже менше відчувається. Коли ви користуєте російську мову, не треба тільки мені казати, що ви щоранку читаєте Times англійською мовою, да, як там на Baker Street, да, 21B, Baker Street в Лондоні. Не треба мені тільки це розказувати. Коли ви користуєтесь російською мовою, ви становитесь тупою людиною, тому що ви читаєте, що російськомовні посилання з інтернету. А там, сплошна маячня.
Там вам розкажуть про масонські заколоти по всьому світові, про Ротшильдів, як вони все контролюють, про те, що в Америці нема справжньої демократії, все там контролюють якась купка буржуїв. Все, що завгодно вам там розкажуть, аби ви почали сумніватися в найкращих демократичних та економічних моделях світу. І щоб ви зрозуміли, що без таєжного союзу вам нікуди. І от ви зараз починаєте, от ви, от людина оброблена цим російськомовним простором, починаєте в мене питати якусь хуйню, я вибачаюсь. Пай моєї бабушки отніміте. Ви що, блін, ну з дубу впали чи що? Я кажу про те, що люди, у яких приватна власність, повинні відчувати захист своїх прав на свою приватну власність. А ви мене питаєте таке питання. Чого у вашої бабушки хтось повинен віднімати пай? Бо вас так призвичило до цього російськомовне, так зване культурне середовище. Бо ви начиталися думок ідіотів і саме перетворилися в ідіота. І задаєте мені ідіотське запитання. Пан Ігор, ображайтесь, не ображайтесь, але я по-іншому на це реагувати не можу. Вивчіть якусь мову, окрім російської. Будь ласка, користуйтесь її. Декілька років, ви побачите, як у вас там все міняється. Привіт, друзі та Рустам. Чи будуть перемовини з Кошелінським? Хто, на вашу думку, повинен зробити перемовини? Ну, з діалогом до пана Кошелінського ми відкриті, але перше враження вже негативні, коли один з наших конгресменів підійшов до нього на заході у Львові, і вже після того, як пан Кошелінський свою красиву промову на сцені закінчив, а вже вийшов якби зі сцени, то він сказав пару речей, які я, ну, чесно кажучи, був трошки в шоці, коли він сказав людині, що ну ви ж розумієте, що конгреси просто так не збираються, що хтось за цим стоїть. Ну, тобто, я бачу, це людина, ну, вибачте мене, начальник штабу такої партії патріотичної, повністю повна якихось стереотипів зашорена. Або знайди якісь такі докази, слухай, організуй розвідку, перехопи якісь там, я не знаю, телефонні розмови, меседжі, які кажуть про те, що так, Рустам Ташбаєв не є самостійною фігурою, що люди, які збиралися на конгрес, не є самостійними фігурами, що там, ну, щоб таке зробити по сценарію, це треба, як мінімум, ну, посвятити в сценарій декількох людей, які повинні стати ядром, да, якоїсь події, а вже навколо них там довірливі люди, який справді думає, що це, ну, демократичний процес, да, там, чи справжній демократичний там, волі, ну, народу волі виявлення, чи що це таке, тоді вони вже підтягуються. Ну, ядро повинно бути. То де це ядро? Покажіть мені, де це ядро, яке, ну, за думкою людей свободи, спонсоровано Державним департаментом Сполучених Штатів Америки. Ну, я вже дякую, що хоча б, ну, не Кремлем. Хоча б на Кремлем, вже дякую, це вже прогрес. Бо якщо Тетерука послухати, то там, те що, кремлівські проекти, Тимчук, цей наш товариш з цього Луганську, да? Вони, в них рука Москви пояснює все, всі явища на світі, да, там, якщо сверхновітня зірка, да, зірветься, на, то це Москва там постійно. Ну, що поробиш. Так що до діалогу відкриті, але перше враження вже як мінімум дивні. Пропоную робу червоного кольору серпом та молотом на сраці. Під наглядом торнадо Матіє стане новим Стахановим. Ну, він фізично підтягнеться, стане більш привабливим. Вітаю вас, шановне господарство. Як ви ставитеся до Лукашенка, да, до того, що даний чоловік роблять в нашій країні? Як я розумію, це з Білорусі хтось долучився. Ну, важко сказати. Знаєте, що таке Лукашенко і режим Лукашенка, на мою думку? Це спокійне рабство замість безпокійної свободи. Я так думаю. Це спокійна, тиха гавань, де люди якби відмовилися від справжньої свободи, разом з ним від справжнього ризику. Тобто, ну, особливо не ризикуючи, маючи спокійне таке більш-менш радянське життя, люди живуть в Білорусі. Я так розумію.
От комусь це подобається, багатьом це подобається. Я впевнений в тому, що білоруси і Білорусія мають набагато вищий потенціал, який не було використано, і це вже залежить від наступних поколінь політиків та еліти білоруського народу, білоруської нації, щоб це впровадити. Якось так. Завтра нічого не буде, немає революційної ситуації, як було в 4-му і в 13-му роках. Ну, ситуації повної, да, я вважаю, що немає. Багато людей привчили до цього, що все це не має ніякого сенсу, і тому люди переключилися на свої власні справи. До кандидатури мера Сміли. Не пам'ятаю кандидатуру, треба знайомитися. Розумнішнього та сміливішого, ніж Семен Семенченко, в Україні нікого немає. Семен Семенченко має неабиякі організаційні здібності. Ніколи я його ще жодного разу не піймав на брехні. Це вам одразу кажу. Ніде не бачив, щоб в нього горіли очки від якоїсь матеріальної, якби, можливості стати там багатішим чи ще що. Він постійно думає про те, щоб жити в якійсь сучасній країні. Оце в нього є. От. Повторюю, був в нього вдома, один з небагатьох гостей, яких взагалі запросили. Бачив, як вони живуть. Живуть як прості люди. Дбають про дітей. Семенченко варіант. Ну, Семенченко треба мову трошки повчити. Семенченко треба якогось репетитора наймати, я думаю. Соскіним розмовляли, чи він вже застарілий для кандидата? Ні, застарілим для кандидата не можна бути. Пояснюю чому. Конрада Аденауер, який керував Німеччиною довше за Гітлера, Гітлер керував Німеччиною 13 років, нагадую. Конрад Аденауер, коли він сидів у в'язниці в Шпандау, Гітлер наказав його не вбивати, тому що старому вже і так, ну, недовго залишилося. Ну, Гітлер не знав, що Конрад Аденауер після Другої світової війни буде керувати Німеччиною довше за Гітлера. Так що нема застарілих, повинна бути розум і порядність. З Соскіним задоволенням поспілкуюся на цю тему, якщо пан Соскін погодиться. Я не знаю, чи він подає на кандидатство. Чому б не підтримати більш відомого кандидата Мішеля Терещенка? Тому що пан Мішель Терещенка – це як болонка королеви для мене. Я не бачу пану Мішелі Терещенка якусь твердість, я не бачу в ньому якусь програму, йому хтось там бігає, щось складає. І коли з ним спілкуюся, дуже важко зрозуміти слова, які він каже з шаленим цим французьким акцентом. Я знаю, що просто люди хапаються за соломинку. Отак з'явився пан Терещенко. Люди хапаються за якусь екзотику, за щось, може, незнайоме. А якщо сказати меценат, тобто щось давав на халяву, то взагалі капець. І пан Терещенко це зараз ці настрої дуже добре відчуває. І він нічого не розказував про покарання, а зараз він починає розказувати, як у українців крали гроші, як там Австрія, там туди-сюди, як то, що ховали, що як робили. Це все дуже добре. Мене це не цікавлять, ці історії, які вже сосані, пересосані, пересмоктані, пережовані, виплюнуті, знов пережовані, знов виплюнуті. Мене це не цікавить. Мене цікавить, як нам розбудувати систему, яка стане генератором багатства в Україні. А просто забрати те, що конфіскувати те, що було незаконно присвоєно, да, або вивезено з країни, цього недостатньо. Це лише, до речі, досить маленька частинка. І вистачить на те, щоб зробити, може, 2-3 роки соціальну допомогу тим, хто її потребує. І все, ці гроші закінчаться. Розумієте? А нам треба зробити, запустити машину, яка буде постійно, як то кажуть, тему, да? Нам треба мати тему, да? Як люди кажуть, молоді, да? В бізнесі. От в нього є тема, все, він цього живе. От нам потрібно зробити цю тему, а не бігати з популістичними лозунгами, як ми там кого де за сраку прихватимо, як ми там гроші повернемо і все таке. Це не є економічною програмою. Це є необхідними заходами для встановлення справедливості, так, для гартування, встановлення нації, вільних людей. Но це не є економічною програмою.
У Саакашвілі контрольотна програма готова. 72 дні. Дякую вам за цю пропозицію. Повторюю, що програма Саакашвілі в дуже багатьох моментах абсолютно пересікається з тим, що я пропоную. Чому? Тому що Саакашвілі має американську освіту. І дуже багато чого він пропонує взято саме з американських методів. Я маю ту ж саму освіту і ті ж самі методи, тому багато речей буде абсолютно пересікатися, бути не ідентичним, але дуже схожим. І це є абсолютно нормально. Рустама, про кошти, резерву, про розпад СРСР, як вважають 40% є українців від загальної суми, що вивезли. Так, забувайте про ці резерви. Договір був про те, що золотий запас москалі залишають собі, але беруть на себе борги Радянського Союзу перед міжнародним суспільством. І все. Тому ви пам'ятаєте купони, як вони обезцінились, як ціли торби цих купонів треба було носити, щоб молока та хліба купити. Це був кидок. Українців, як незалежну ентиті в ООН, яка мала право голосу в Раді безпеці ООН, просто швирнули, кинули. Українцям запропонували, ви будете мати свою незалежність, але забудьте про золотий запас. На що партійні керівники погодилися, тому що, може це було правильно, може це було неправильно, мені дуже важко судити. Вони розуміли, що у них будуть необмежені можливості тепер прихватизації. Вони знали, що прекрасні ще заводи, підприємства є радянські, які можна всі під себе зараз буде швидко використовуючи залишки своєї влади під себе підкласти. Вони за себе тобто за країну вони дуже не переймалися. І з другої сторони, чи варта була така ціна за справжню юридичну незалежність, за яку боролися стільки поколінь героїв українських, за яку клали своє життя? Я думаю, що варто. Я б віддав все золото на світі в той момент за те, щоб Україна стала незалежною державою. А працювати люди, якщо вони розбудують систему свою власну українську, використовуючи досвід країн розвинутих світу, то вони знову стануть багатими і знову буде багато золота. Я в цьому впевнений. І проблема в тому, що українців Радянський Союз так і не відпустив. І це сама головна проблема. Чому я постійно про совки репані, чому я постійно там коженки, маузери, все ці діла. Радянський Союз Україну ще не відпустив. Мізки людей ще не відпущено Радянським Союзом. І тому ми маємо цю проблему. Нова система не вибудована, не створена. Зверніть увагу на Євгена Шевченка. Так, знаю Женю особисто, помічник Семенченка, таємний агент НАБУ, все знаю. Да. Він повинен, по-перше, чи йому є 35 років, по-друге, якусь цікавість людина повинна проявити, я ж не буду бігати і всіх хапати за руку. Чувак з Америки набагато краще знає, що відбувається в Україні, ніж 80% населення. Слухайте, люди, ви ж не забувайте, скільки людей я спілкуюсь, і що я не знаю, їду і сам дивлюсь своїми очами. Цікаво дізнатися, яка сила буде намагатися завести Бубенчика в Верховну Раду. Я думаю, безхозним не залишиться, хтось підбере, обігріє, обтрусить і заведе. Заведе. Бубенчик навіть підняв рейтинг руху своїм вилітом з кандидатів. Пан Борис, я про це одразу казав, коли, скажімо так, лідери нашого руху схопилися всі за голову з мовчинка і сказали: Рустам, ти що робиш? Це ж капець, це скільки місяців роботи, це скільки це зараз все буде рушитися, падати, розкол. Є така шанс, що буде розкол. Я кажу: хлопці, дівчата, заспокойтесь. Я думаю, що ми тільки зміцнимося, якщо ми продемонструємо, як ми працюємо і виходимо з кризової ситуації. Я думаю, що ми тільки цим піднімемо свій політичний авторитет. Я думаю, що так і сталося. Фільм «Білий шторм» американський про парусні фрегати студентів. Ні, ніколи не бачив. Я пошукаю про парусні фрегати студентів. А чому я це сказав? Ви не забувайте, що в моїх сентенціях багато американської ментальності. Друзі, я зараз почав розмовляти добре українською.
Російську мову я не використовував багато років. Я вже міркував на англійській мові. Мені було легше міркувати англійською, ніж там російською, наприклад, розумієте. Так що в мене, я не з Брайтон-Біч, я не з якоїсь там діаспори, що там сидять одне одному в гості ходять. Все, я повністю, абсолютно повністю асимільований в Сполучених Штатах Америки український громадянин, да, або мешканець, колишній мешканець України. Так що співпадання з деякими, може, сентенціями запросто може бути. Бо у нас є figure of speech, у нас є багато, ну, як то кажуть, теж крилатих сентенцій, знаєте, які прийняті. І деякі з них я перекладаю українською і використовую. Чи ви думаєте, що я такий прям розумний? Чи мені тексти хто пише? Це дебілізм, медогляд, незалежний всім кандидатам, необхідний навіть не детектор. Ну там одна людина пропонувала, здається, то Іван Загоруй, він кричав, треба окольчик правди всім колоти і на детектор брехні. Про детектор брехні я завжди казав і кажу, я, люди зробили якийсь ну, ідеальний інструмент цього детектора, трошки підготовлена, розумна, і людина, яка вміє керувати своїми емоціями, дуже легко обмане детектор брехні. Це перше. Це саме тому, чому детектор брехні не є доказом в американської системи правосуддя, а є, може використовуватися іноді як лише додатковий інструмент. А окольчик правди, як цей пан виразився, це якась кремлівська технологія, як я розумію, щось вколоти людині, да, щоб ну, під наркотичне. То як він це, як він? Я підходжу до бубенчика на конгресі і кажу, ну все. Ваня, тебе обрали? Ну пішли в туалет, ось ось шприц, зараз, зараз ти на все розкажеш. Ну, ну як ви собі це уявляєте? Я в шоці з цього всього. Як ви відноситесь до Віктора Суворова? Я відношусь до Суворова як до людини, яка оголосила, розповсюдила на весь світ справжні мотиви за діями Сталіна перед Другою світовою війною. Він був одним з перших, хто почав руйнувати стереотипи, які прищепили населенню під час Радянського Союзу. Чернігівська область, територіально до якого легіону відноситься, з ким контактувати? Чернігівська область, контактуйте, будь ласка, з командиром 2-го легіону Юрієм Заболотнім. Чернігівську область ми перенесли до 2-го легіону. Для зручності комунікацій та подорожів. Також там є люди, які зараз вже ну, активно намагаються розбудувати чернігівський курінь. Не Білорусія, Білорусь. Білорусь, да. Я що, Білорусія сказав? Білоруси і Білорусь, да. Як щодо Шабуніна? А він іде в президенти? Я думаю, він молодий занадто. Там хаос, якесь звернення щодо тебе щойно опублікував, якщо цікаво. Да, цікаво, я хочу послухати. Хаос вважаю вільною, свободною людиною, розумною. Іноді падає... Ну, думаю, занадто вірить деяким моментам. Ну, це не так погано. Якщо у людини є довірливість, кредит довіри, це не так погано. Ну, подивимося, що він там опублікував. Сослін казав, що хотів очолити Нацбанк. Ну, одного очільника Нацбанку недостатньо. Треба, да, ціла команда людей, які розуміються хоча б, як економіка працює успішно. Чесно кажучи, після ситуації з бубенчиком перестаю вірити в людей. Ну, слухайте, люди такі, які вони є. Не треба нічого переставати вірити. Люди такі, які вони є. Ми оголосили про те, що ми робимо ну, розбудову українсько-політично-військової еліти. Ми повинні запустити фільтри, і через ці фільтри повинно пройти дуже багато людей. Це в такому занедбаному, як болото, да? Болото, мутна вода, да? А нам треба чисту воду відділити від бруду. То це процес. Це процес. А що ви хотіли?
що ви хотіли? От ти такий герой, ти такий герой, от ми всі герої, пішли, от зараз щось зробимо. Тому воно нічого не робиться, що не все так просто. Соскін перший говорив, що пора злодюга, з нього сміялися. Пан Соскін дуже принципова людина, так. Да. Пропустила початок попереднього етеру, якщо можливо, чому не Соболєв? Соболєв, я вважаю, теж гідна, достойна людина, порядна. Як ви відноситеся до Тимошенко і чому? 100 разів відповідав пані Тимошенко, як монополіст на газовому ринку, перепродавала українському народу, українській нації російський природний газ. На цьому стала мультимільйонером. Завела свою кишенькову партію. Вона є одним з учасників розбудови корупційних умов в Україні. Вірити в те, що ця людина прийде до влади і знищить ту систему, частиною котрої вона була, і завдяки котрої вона з простої людини стала мультимільйонером, ну в це вірить може тільки дуже наївна людина. Також пані Тимошенко дуже відома своєю мстивостю до своїх політичних опонентів. Коли вона прийшла до влади, це я кажу за даними американських аналітиків, коли вона прийшла до влади в Україні, ну, на посаді прем'єр-міністра, замість того, щоб боротися з усією корупцією, вона почала боротися з корупцією вибірково. І в це вибіркове коло потрапили саме ті, хто був її політичними опонентами, там, ворогами політичними, все таке. Інших вона не чіпала. На це, ну, дуже давно, ще в ті роки, звернули увагу американські аналітики. Тому це є ознакою нечесності, непорядності. І я цю людину не вважаю, що вона достойна бути лідером української нації. За вчинки в минулому. Соскін має комуністичний ухил, хоче все націоналізувати. Якщо це правда, то Соскін точно не по дорозі. За Мішеля ти не знаєш, не кажи, друже. Я кажу свої суб'єктивні, якби, те, що я, ну, враження. Виногродський не підходить, не знаю. Він дуже не любить чомусь Конгрес і взагалі все, що відбувається. Хоча ми з ним особисто знайомі і разом були на блокаді. Я як людину його дуже сильно поважаю. Але вони забрали золотовалютний запас, а нас напічкали своїми генералами не тільки. Погоджуюсь, так? Да? Баба Юля, напевно, 100% впевнена на виграші. Ну, в неї є чому бути впевненою. Марія Солопенко. Програма Саакашвілі плюс програма Терещенко плюс програма Ташбаєва. Хто візьме на себе? Прирівнюється народний депутат. Я дякую, а далі не можу прочитати. Ну. Програму Терещенко повторюю. Якщо у Саакашвілі справді є програма, і я знаю серйозність програми, яку я готую, то програма Терещенко, я там програми не побачив. Я там побачив пару сплагіатних якби, моментів з моїх етерів. Да? Щось там ще додали, щось там такий вінігретик я побачив. Я не побачив хребта. Розумієте? Я побачив, як це кажуть, я не побачив от хребет і ребра, да, як їх на грілі зробили. Да? От цілий шматок, його можна тоді вже розбирати і їсти. Я побачив просто м'ясо, яке отак нащипали, там і накидали. Таке м'яке, хребта не бачу, кісток не бачу. Не бачу, як це вибудовується або вибудовувалось. Тому мені здається, що люди, які працюють навколо пана Мішеля, він сам, вони просто зараз бігають і з миру по нитки щось вишукують собі на програму. Ну, це не є правильно. Програма повинна виноситися, скажімо так, роками на основі там досвіду, вивчання, спостереження. А зараз, ага, з'явився такий цікавий кандидат, треба зараз під нього зробити програму. Я думаю, що це неправильно. Щодо Ларіси Ніцої, позитивна думка.
Лучше быть украинцем, при этом говорить по-русски, чем быть кацапом, говорящим по-украински. Пан Ігор, я не вірю в справжню українськість українців, які розмовляють російською мовою. Чому? Тому що російську мову розмовляють люди, які прийшли вбивати наших співгромадян. І мені було б западло розмовляти тією мовою, якою розмовляють вбивці українців. Мені було б, повторюю, западло. Я вважав би це неповагою для себе. І в мене був цей дисонанс. Я ще 2-3 роки розмовляв російською мовою, тому що я російськомовний українець був. І я відчував моральний дисонанс. Я відчував щось таке, що щось не коннектилось в мене, розумієте? Я відчував, що я носій подвійних стандартів. І я не міг навіть спочатку зрозуміти, що зі мною відбувається і чому я таке відчуваю. Потім я зрозумів. Потім я зрозумів, що це за того, що я використовую російську мову. Я не дуже піддаюся російськомовному впливу, тому що, слава Богу, я вільно володію англійською мовою, і новини, і навчання веду англійською мовою. Но я зрозумів, що я не можу використовувати більше цю мову, якщо я бажаю бути частиною якихось конструктивних процесів в Україні. Тому я змусив себе згадати те, що я тільки чув в дитинстві, але фактично ніколи не спілкувався, тому що місцевий був мешканець, а в містах люди не розмовляли фактично українською, але розуміли і в школі навіть вивчали. І я змусив себе згадати, я почав вести етери, я почав читати книжки, я почав слухати пісні, вірші. І отак самостійно, абсолютно, без якихось тренерів, без нічого, зараз ви чуєте результат мого тоді рішення. Так що я не вірю, я не думаю, що тот факт ганебний, що ви є українцем і розмовляєте мовою окупанта, це є ганебним фактом, він від цього становиться менш ганебним, якщо у вас є приклади проросійські, антиукраїнські налаштованих людей, які при цьому використовують українську мову. Факт від цього не міняється. Це ви переводите стрілки. Не переводьте стрілки. Ви знаєте, хто такий стрілочник, да? Ви ж, цей російськомовний, да? Будуть колись покарані директора заводу, які порізали підприємство, кинули своїх акціонерів. Ну, це питання риторичне. Якщо людина зробили щось незаконне, нові органи влади повинні це розслідувати і, відповідно покарати. Я вибачаюсь. Так, щось на вулиці вже прохолодно становиться. А я з вами тут півдня вже сижу. Так. Укольчик правди. Кофеїн, бармаліно, розгальмовування, психіатрія. Та ні, вибачте, це знущання взагалі на людину, якщо ви не розумієте. Це таке робити... з людиною без її згоди, це кремлівські технології, це не робиться так. Григорій Вісна. Ага, це та людина, яка тупила за Бубенчика, що вона пропонує тепер? Давайте засудимо Бубенчика через рік, остаточно і однозначно. Час покаже ху із ху. А, ви продовжуєте топити за Бубенчика? Пан Григорій Вісна, я вам вже один раз навіть дзвонив і мав з вами розмову. Ви ніяк не можете заспокоїтися. У мене вже таке відчуття, що ви починаєте, що ви в групі цих людей, які ведуть таку адресну, системну роботу по розвалу руху. Ніхто тут за Бубенчика не розмовляє. Чого ви прийшли і починаєте це питання піднімати? Чому вам треба ще один рік для того, щоб побачити, що людина перевела два рази по 150 євро і жодна з цих євро на рахунок, на який вони назначалися, не потрапила? Чому вам ще рік для цього треба? Я не знаю. Пан Григорій Весна, я так розумію, що там мертві бджоли не годуть. Я вас блокую і рекомендую всім вас заблокувати. Блокую вас на обох своїх аккаунтах. Досить. Enough is enough.
мовляти щось, розказувати, просто витрачати дарма свій час. Я пропонував створення вибірково-виборчу комісію замість ЦВК, яка мала би вибрати кандидатів. Читайте Конституцію України, там все розписано, і не придумуйте маячні. А для того, щоб це поміняти, треба поміняти тоді Конституцію. А що поміняти Конституцію? Треба що? Треба, щоб або 2 мільйони чи 3 мільйони людей, або президент країни ініціював референдум згідно Конституції. І не придумуйте більш нічого, бо завтра ви побачите на Михайлівській площі, як люди намагаються щось зробити, при цьому якби і спираючись одночасно на Конституції, і одночасно з повним дизрегардом на Конституцію, з повним якби попранням того, що там написано. Хаос на танку попер, подивись, щось незрозуміло. Ну я подивлюся потім. Що скажете за Богословську? Це бивша регіоналка? А що я повинен казати про бивших регіоналів, я не розумію. Чи я повинен взагалі щось про них казати? Та ми вже забули за вашого бубенчика, вже йдемо, робимо далі, заспокойтесь. Ну правильно, та, пані Наталія Анісімова йому відповіли, але я все, я його блокую, бо там... Я навіть дійшов до того, що я людину набрав месенджери і поговорив з ними. Він одразу змінив свої інтонації, він такий, він просто розібратися хоче. Ну, підурника оці всі діла. Проходить деякий час, і ця консерва, чи як це назвати, знову починає ну, грати на тій же самій сопілці. То я думаю, що там зрозуміло все. Рустамич, ти прав, що вокруг Мішеля крутиться всяка мішура. Ну, як було навколо Саакашвілі? Ну, Саакашвілі хоча б має дуже серйозний бекграунд. У Саакашвілі дуже серйозна освіта і дуже серйозний політичний досвід. У Мішеля нічого нема. У Мішеля є багаті предки, болонка, цей, що там в нього, собачка, наречена два рази там молодша за нього. Він підходить, ну, от журнали про світське життя, оце він куди підходить. А політик, ну, який він політик? Ну, просто, да, така ніжка є, да, для такої людини, яка, ну, він там, його батьки роздавали халяву, все, це вже герой. Якщо ви роздавали халяву, ви стаєте героєм в Україні, це отак. І все, він вже герой, а тепер до героїчного образу його треба дотягнути там, ну, програмкою, командою людей, все таке. Гроші у людини є, на штаби, на все таке. Чому, я не знаю, чому це сприймається взагалі серйозно. Ну, щоб стати для московських орків незрозумілими, треба перестати розмовляти їхнім есперанто. Повністю погоджуюсь. До речі, десь на очі попадалася стаття. Я її, на жаль, не прочитав, бо було обмаль часу, але я побачив заголовок статті, що там було написано, що нам життя чи в Донецькому аеропорті, чи десь на передовій врятувало те, що ми перейшли на українську мову. В якийсь момент вони між собою перейшли на українську мову, і ті, хто їх прослуховував, як я розумію, не змогли зрозуміти їхнє точне там місце знаходження, і це врятувало їм життя. Це, до речі, не останнє питання. Коли ви їх прекрасно розумієте, а вони вас ні. Це перевага, серйозно, військово, ви що? Сам іди в президенти, це буде найкращий варіант. На жаль, не можу. І Конституцію вже не можу змінити, щоб я пішов в президенти, правильно? То чому братися за те, що не можна робити? Хоч кажуть, як я Конституцію не поважаю, ну, як бачите, поважаю достатньо. Наталя Колонтай. Ну це вже фантастика якась. Хотіла перерахувати кошти на рахунок бубенчика, але вночі приснився Рустам та не допустив мене до банку чи що. Ні, ну ви серйозно, я вам вже не можу відкрити. Я вам у вісні вже з'являюся і не пускаю. Віталій Євченко. Рустама, хочу запропонувати до вашого розгляду кандидатуру на посаду президента України від народу. І далі, пан Віталій, не можу прочитати, тому, будь ласка, в наступному коментарі спокійно вкажіть ім'я та прізвище. Тоді я зможу прочитати. Наталя Колонтай пише, що правда. Ну, я не можу теж до кінця прочитати, але я так зрозумів. А, та не допустив мене до банкомату. А там далі, я не знаю, що ви писали, але, мабуть, далі пішла оці події.
Ну, слухайте, я сни пояснювати не вмію, що там відбувалося. Ну, щось, може, у вас якась інтуїція спрацювала чи ще щось. А я що? Я був, ну, не стріляйте в піаніста, він грає як вміє, да? Я був просто месенджером, не треба мене стріляти. Я у вісні приніс звістку, що треба, може, не поспішати. Ігор Блажко, Віталій, Ігор, я його дуже сильно поважаю. Він є частину нашого руху, но Ігоря в президенти Ігор багато років працював в МВС. І хоча він абсолютно чесна людина, безкорисна, бідний, при Януковичі кидали його в тюрму і все таке інше, но багато людей відреагує на те, що це людина з МВС, яка носила міліцейську форму роками. Після того, як МВС розстріляло стільки невинних людей, закатувало, замучило. Тут, розумієш, тут вже не людина, а форма, яку вона носила. Це як, ну, люди, які були в гестапо, наприклад. При цьому в гестапо не були всі абсолютно покидьки. Да? І були в гестапо люди, які навіть, може, працювали на британську чи американську розвідку. Ну, одне те, що людина носила цю форму, вже дуже важко. Я вдячний тобі за пропозицію. Ну, не думаю я, що ми зможемо Ігоря вивести на такий рівень, щоб у нас були хоч якийсь шанс. Дуже ціную як товариша, як людину слова, порядну людину. Президент без команди нічого не варто. Погоджусь. Друзі, ну, я не знаю, вам там не спиться чи що, скільки часу, я в шоці. У мене 3 часа дня, ага, так. В кого яке питання? Що у нас, біла балаклава завтра, да? Тобто зараз вечір і завтра вранці все це починається. Ну, що я хочу порекомендувати? Багато людей написало мені, що вони підуть. Будь ласка, це ваше право. Будьте пильними, будьте уважними. Думайте про те, що саме ви повинні вирішувати свою долю. І її дуже важко вирішити там за одне зібрання на Михайлівській площі. Дуже важко це зробити. Тому треба туди піти, я думаю, хто, ну, хто вирішив іти. По другому легіону командир віддав відповідне розпорядження, що ми, як організація, нікому не забороняємо туди йти, але він не гарантує безпеку людей, які на свій, якби, страх та ризик зберуться туди. У нас просто нема ще достатньо ресурсів, вишколу та організованості, щоб це забезпечити і гарантувати. Тому він сказав так, як є, сказав абсолютно правду, що ви маєте право туди йти, якщо ви вважаєте за потрібне, якщо ваша громадянська совість це підказує вам зробити, але ви не можете там бути як офіційні представники Української національної армії, або другого легіону, або будь-якого ще іншого легіону. Ви там маєте право і будете як представники самі себе, як громадяни України, не байдуже, громадяни України. Провокації. Ну, дивіться, треба дивитися, що там буде. Молитися 2 години, ну то таке. Потім починається це віче. Модератором цього віче, як я розумію, пан Василь Люберець збирається бути. Якщо пан Василь Люберець щось буде робити, організовувати, ну, ну мені смішно, чесно кажучи. Ну, подивимося, може там якісь більш такі розвинуті, розумні люди перехоплять ініціативу і будуть намагатися якби повести цей процес в якесь русло. Що це за русло? Подивимося. Чи з'явиться там людина, яка прикрила обличчя білою балаклавою та окулярами? Сказати важко. Він сказав, що він там буде. Буде він балаклаві, чи буде її знімати, я не знаю. Я взагалі не знаю, за якою балаклавою можна ховатися в Україні, яка, ну, є в окупації олігархічній, проросійській.
цю балаклаву дуже легко там його десь віджати, в сторону затасувати, зняти, з'ясувати, хто він такий. Відео викладалося на український ресурс. Я впевнений в тому, що СБУ вже знає, хто виклав це відео. Дуже швидко прижали, ну, власника ресурсу. Він там, я впевнений, він би і ресурс не мав би, якби він не підписав відповідні документи співпраці з спецслужбами України. Так що, ну, мені важко, важко дуже судити. Я розумію розпач, я розумію, що втопаючі хапаються за соломинку. Разом з тим, або це аматорщина, я ж сказав, або це провокація, сама справжня від влади. Або це справжня революція почнеться. Завтра подивимося. Я справжню революцію, ну, варіант справжньої революції, я вірю менш за все, тому що, як хтось казав, революційної ситуації фактично немає. Є незадоволення там великими тарифами, там ще чимось, але людей настільки розбили по цим ментальним секторам, що люди не можуть виступити єдиним фронтом, тому що ті там тільки за євробляхи, ті за тарифи, ті за це, що ті за те, що ніхто не дивиться у напрямку головного вектора. От, половина за Порошенка, побачите, зараз почнуть голосувати, там половина каже, боже, яке щастя, Порошенко врятував країну, розбудував армію. Якби не Порошенко, ми б зараз під російськими флагами всі були б прапорами на там державних будівлях. Ну, люди серйозно так вважають. Ну, так що революційної ситуації немає. Як за умов відсутності революційної ситуації робити справжню революцію? Ну, це група «Відчайдух» може і справді зробити якийсь, включити режим камікадзе, йти на смерть, сподіваючись, що їх приклад запалить решту населення. Такий шанс є, але він, я думаю, досить слабкий. І якщо це справжні патріоти, мені буде дуже шкода, якщо вони втратять своє життя на те, що не дасть результату. Це буде дуже велика шкода. Подивимося. Вітаю Ірландію, Італія. Буде те, що було 14 жовтня. Ну, ви пам'ятаєте, 14 жовтня і все це. Слухай, нічого собі він бігає, він же на третій круг біжить, а тут круг десь, я не знаю, 3 мілі. От, проблема професійності, я б сказав, на цьому етапі. Всі, хто на щось був здатні, всі знайшли свою нішу. Хто в Збройних силах, хто в СБУ, хто за кордону їхав, не міг ні з чим змиритися. Да? Багато всіх людей вважають, що вони захищають Україну, українську державність, і вони фактично це роблять також і в лавах СБУ, і в лавах ЗСУ, і в лавах поліції навіть, і там ще десь. Вони просто не бачать, з ким можна щось змінити в цій країні. Тому вони намагаються якби на місці, якби вплинути, намагатися, да, там то. Ну, ця вся на місці, ця голкова, ці уколи, вони приречені. Багато людей повинно просто через це пройти, щоб впевнитися в тому, що я правий. От. Поки не буде розбудовано організації серйозною дисципліною, статутом та правилами, які не дозволяють гнилі, тобто ці мікробам хвороби потрапити в цей організм і зробити його хворим, нічого не буде. Нічого. В цій країні, в цьому суспільстві нічого не буде. Всі ці бунти народні, все це буде використано справжніми аферистами, справжніми, ну, опортуністами, справжніми Остапами Бендерами, які в потрібний момент, які будуть стояти, чекати в потрібний момент, впишуться, ну, навішують собі на груди теж якийсь орденів за цю подію, да, там на грейдер, наприклад, вчасно вилізти чи ще щось. От, і
отримують фрукти революції знову. Поки люди не будуть навчені, готові, вишколені, знати чітко конечну мету, тоді ніколи вони не сядуть в намет і не підпишуть якісь папери з якоюсь там незрозумілою троїцею, чи хто там був, хто і так збирався домовлятися з Яником, де Парасюк перебив всі плани. Розумієте? Тобто люди будуть логічно навчені, морально, розумово, на достатньо високому рівні, щоб одразу, без будь-яких обговорень, нарад, якийсь там розжовувань Ташбаєва Рустама з Америки, вони одразу побачать, що це не то. Вони одразу побачать, це фальш, це підстава, це ні до чого не доведе. Всі ці розмови, що ми не знаємось в міжнародній політиці, і тому треба дати владу тим, хто знається, це все псевдологіка. Це все неправда. Ви своїми знаннями міжнародної політики довели Україну до цього стану гуманітарної катастрофи. То ваші знання не варті нічого. Нехай ми будемо аматорами, нехай ми ще щось наміємо, але ми поведемо це по-іншому. Якби люди тоді в наметі... Богдана Бабич мені сказала, Рустам, це в 15-му році, вона мені сказала в тому КФЦ біля Бесарабки. Вона мені сказала, Рустам, от я з тобою поспілкувалася, вона прийшла така, трошки підозріла, там вже цяті про мене вже, що я Юлін якийсь проєкт, ну як завжди оце тумба-юмба почала працювати. І вона так підозріла, ми спілкувалися 2 години. І вона сказала мені наприкінці розмови, Рустам, якби ти був з нами тоді в тому наметі, якби ти був на Майдані, ти б не дозволив нам отак от злити все, за що Небесна Сотня полягла. Ну, для мене був це тоді найкращий комплімент. Я сам шукав засоби. Мені були пропозиції створити партію, і фінансування пропонували, і все. Ну, я вивчив повністю це питання, поняв, що це не є шляхом. Ну, щоб зайти в парламент, да, отримати поступову більшість. Ні, ми не впораємося з олігархами, з їх мільярдами, з нашими нещасними там, 50 тисячами доларів. З Богданом я обговорював питання референдуму, і я вам пояснював, що я шукав силу, я запропонував це правому сектору, і Ярош це озвучив, але виконано це не було. І я прийшов до того, що треба не чекати, поки хтось це зробить, не сподіватися на якусь силу, яка вже існує, там у вигляді правого сектору, свободи чи ще щось, а закочувати рукави, да, вставати і починати це робити самі. От і роблю. А чи можливо змінити систему держави, не зосереджуючись на президентові Верховної Ради, а чи не можна? Неможливо змінити систему, пан Віталій. Чому? Дивись, зараз демократи, так звані насправді ліберали, да, які насправді є вже як соціалістами, я вважаю. Тобто Демократична партія Сполучених Штатів Америки зараз дуже сильно радіє тим, що в них контроль над хаузом. Тобто палата представників, нижня палата, це там, де людей обирають кожні 2 роки, вона під їх контролем, тому що в них там більшість. На що їм республіканці кажуть? Ви дуже не радійте, бо в нас контроль над Сенатом, верхньою палатою. А що може зробити Сенат, ви знаєте? Я вам розказував, що Сенат не має права, ну, щось там податкове чіпати, да? Податкове робить палата нижня, да? А Сенат може, чого не може нижня палата, Сенат може оголосити війну державі, вести війська, там, відправити армію. Сенат може накласти вето на рішення, проголосоване в нижній палаті. Розуміло? Ось для чого це все треба. Це треба вивчати, розуміти геніальність цієї системи. Геніальність Конституції старішої у світі, яка працює по сьогодні. Не тої, яка була там написана, день там її почитали, кудись там папірус поклали і все, і вона нічого більше не робила. А яка працююча до сьогодні, по сьогодні. Це треба вивчити, прийняти на озброєння, застосувати як можна швидше. Як можна швидше. І використовувати всі сучасні технології. Ми запросто можемо обігнати в цьому американців, бо в них ще паперові бюлетні на виборах. А ми вже біометричне голосування можемо застосовувати. Бо коли в нас і так, ну, розруха, да, і нічого нема, то якщо будувати вже найкраще.
Так що треба чіпати і Верховну Раду, і президента. І президент – це людина, яка може ініціювати референдум. А без змін Конституції ми цю корупційну систему не зруйнуємо. Нам треба зміни в Конституції. Нам треба відповідальність людей, які потрапляють в Верховну Раду і на вищі державні посади. Цієї відповідальності немає. Конституція гарантує їх безкарність. Ось в чому проблема. 161 статтю написали, відповідальності не строчки. У американців 7 статей, а не 161. І там відповідальність і контроль. Відповідальність і контроль. Яка гілка, яку контролює. От і все. Лаклава сказав вже, що 22-го визволять всіх політв'язнів, тоді з ними. Ну, я сподіваюся, що саме так станеться, бо я дуже співчуваю всім політв'язням, і я дуже хочу, щоб їх було звільнено. Бо це несправедливо, це нелюдяно, це дуже-дуже погано. Дві години молитися, дати мусорам час розставити свої сили тактично і ефективно. Погоджуюсь, пан Печені. Такі справи починають, якщо починаються з двох годин молебна. Ну, не знаю, мене вчили іншому. Бубенчик і компанія морозиться за наші гроші. Що подаруємо? Ну, я так розумію, Бубенчику направили вже листа, який він отримав і підписався за нього. Також фінансовий комітет, я розумію, буде робити ще одне звернення. Не знаю, чим це все закінчиться. Я не розумію, чому людина йде на загострення цієї ситуації. Наприклад, в мене, в моєму розпорядженні, є гроші, які отримували на заставу Івана Бубенчику. І фінансовий комітет вже оголосив, і я це підтверджую, що ми пропонуємо людям визначитися, тим, хто направляв гроші, визначитися, як вони хочуть, щоб ці гроші, ну, доля цих грошей. Чому? Тому що це їх гроші. Це не мої гроші. Це не фінансового комітету гроші. Це не Івана Бубенчика гроші. Це їх гроші. От люди, оце, от Іван Бубенчик, він якби не розуміє цього, що це гроші людей. Якщо люди, які дали йому гроші, вірячи, що він така людина, а він виявився іншою людиною, ці люди повинні мати шанс ці гроші повернути або залишити. Якщо в них непохитна віра в людину, нехай залишають. Яка проблема? Він же повністю морозиться і за жодної копійки не йде там мова. У нас же, на відміну того, що як вони себе ведуть, ця група людей, тобто Бубенчик і компані, як ви правильно сказали, у нас політика така. Ось є гроші, які ми отримали на заставу Івана Бубенчика. Будь ласка, ті, хто хоче передати їх, щоб вони залишилися все одно на Бубенчика, це незважаючи на ті тонни лайна, які на нас вилилися, да? Якими проекти, як я там Семенченко про щось домовлявся, як Порошенко мені оцей трак купив. Незважаючи на все це, кугутство, саме справжнє кугутство і ненависть, ми пропонуємо, що ті люди, хто хоче продовжувати підтримувати Бубенчика, ми гарантуємо повернення грошей. Ми вам їх віддаємо, і ви можете їх знову направити Бубенчику. Ось що, оце, ну, різниця, вважаю, між порядністю і непорядністю. Далі, ми пропонуємо людям, які розочарувались у всьому розочарувалися, і хочуть просто повернення своїх грошей, що ми теж їм повернемо ці гроші, які вони, ну, не хочуть вже ні Бубенчику, нікому, от поверніть нам гроші, все. Ми теж цю опцію пропонуємо. І третя опція, яку запропонували, це щоб на розбудову, на діяльність організації. Люди, які давали Бубенчику, наприклад, в ньому розочарувалися, но не розочарувалися в руху, щоб вони тоді відписалися і чітко вказали, я хочу, щоб мої гроші залишалися. Це ще при тому, не забувайте, що коли GoFundMe приймав від вас $100, наприклад, да, або 100 гривень, він 2,9% собі залишав за якусь там ці банківські транзакції. Тобто не $100 потрапляло вже, а 96, 2,9, 97,1 долар потрапляв.
І тепер нам, щоб повернути, нам треба теж знову заплатити банківську якусь транзакцію. І виходить, що ми, ну, якби за свій рахунок ще повинні ці гроші повертати. Ну, це є порядним, так повинно бути, я вважаю. Плюс в мене ще величезна власна проблема за те, що я отримав ці 4 тисячі. Ці 4 тисячі, вони засвітяться в податковій тепер декларації. І мені треба за ці 4 тисячі, ну, $1000 сплачувати буде податку. Розумієте, я намагався допомогти. Я вже заплющив очі на це все, думаю, ну чорт з ним, потім розберемося. Зараз головне зібрати ці гроші, цю заставу. Нам треба, щоб Іван переміг. Ми йдемо шляхом, який ми собі намітили, курсом, ніхто не відмовляється. Головна умова була, не має значення, кого обере Конгрес, ми всі гуртуємося навколо цієї людини. Я свою частину цього суспільного договору виконав от і до. І все, в мене тепер, я ще не знаю, що я буду робити з цими податками, ну, це вже буде в наступному році, ну, буду дивитися, може вдасться на щось списати, там, на якісь розходи по бізнесу, а може і не вдасться, і прийдеться платити, розумієте? І незважаючи на це все, ніхто ж не каже, ой, тепер то ж вайву податок треба платити, так, 1000 залишаємо там. Ой, а у нас тут плани помінялися. Ой, а ми тут не те. Ой, а ви не такі, як ми хотіли, щоб ви були. Ніхто, гнилья цього не гонить. Людям кажуть, це ваші гроші, ви продовжуєте бути власниками своїх грошей. Ви хочете Бубенчику їх передати? Незважаючи на те, що Бубенчик, якщо він зараз нічого там не віддасть, він фактично кидає людей, кидає, розводить на гроші. Це вже шахрайство, саме справжнє. Він не має права. Він повинен людям запропонувати, хто хоче відкликати свої гроші, вони повинні їх забрати. Вони мають на це право. Він не має права тримати ці гроші лише тому, що їх збирали на заставу. Тому що тоді це була інша людина. А зараз це вже інша людина. Після того, як я зробив вчинки, коли людина переводить євро або долари, і ці долари не з'являються, або ці євро не з'являються, це вже, ну вибачте, мені рік на те, щоб розбиратися з цією ситуацією, не треба. Я бачу все моментально. І це те, що я хотів продемонструвати. Що є порядність і є непорядність. І непорядність можна прикривати зірками героїв. Не знаю, якимись мундірами може, або якоюсь там героїчними легендами. Но вона від цього більш порядною не стане. Вона залишається бути непорядною. А люди, на яких кажуть, несправедливі наклепи наводять, кажуть, це шахраї, вони там те, вони там все. Ці шахраї, так звані, пропонують абсолютно прозоро, до копійчини, абсолютно чесно і іноді навіть за свій рахунок, но щоб це було по справедливості, щоб це було чесно, щоб це було так, як те ж саме я пропонував би або американцям, або німцям, або французам. І я не бачу українців гірше цих націй або цих людей. Гідність і чесність повинні бути абсолютно однаковими. Не можна було б зробити, а це українці, вони лохи, вони вже звикли, що їх розводять. Вони вже звикли, що, та ти що, гроші як кудись капнули, вже не повернуться. Багато людей це озвучило, але я так не вважаю. І я проєцирую свої погляди на фінансовий комітет, так, на учасників Конгресу, на учасників руху. Я ділюсь своїми поглядами, і люди собі самі, кожен окремо обирає, чи він з цим погоджується, чи ні. Тому ми запропонували, хто хоче дати гроші Бубенчику, незважаючи на факт того, що ми якби моральне право маємо щось там притримати, він же нас розвів. Я пропоную цим людям забрати свої гроші і віддати їх Бубенчику, якщо вони вірять в його кандидатуру. Люди, які зневірилися, будь ласка, вам гроші буде повернено. І люди, які вірять в рух і хочуть залишити свої гроші, ми вам подякуємо. І фінансові гроші всі з мого аккаунту будуть переведені в розпорядження фінансового комітету. І там будуть вже дивитися, які програми у нас самі якби мають перший пріоритет і як ці гроші будуть витрачатися. Добре, я дякую вам всім за увагу. 4 години етер, рекордний, ну, давно вже я такого не робив. Я сподіваюся, що ви витратили свій час не зря, не дарма. Вибачаюсь, кого від чогось відривав, або хтось нормально не відпочив із-за того, що я з вами так довго був. Ну, сподіваюсь, що ви мені пробачите.
Добре, до наступних етерів, всього найкращого.